Доброго вечора. З вами програма «Життя покаже». Я її ведучий Мірко Вечір та Тетяна Довганинець. Привіт тобі. Доброго Привіт. Вечора. Я вже в очікуванні сьогодні. Знаєш, я вирішила, що я буду як принцеса на горошині. Я якраз хотів сказати, що ти будеш таким прекрасним перлом в оправі чоловіків, так, які прийдуть сюди і будуть говорити про себе. А ти будеш нас чимось сидіти докоряти. Сидіти і слухати буду. Ти знаєш, я довго думала, як вибирають брутальних чи красивих, самозакоханих чи трошечки гарніших замавпочок. Не знаю, різних, тому що критерії є різні, але я про чоловіків, як жінки обирають чоловіків, так. Але прийшла до висновку одного, що ви дуже важливу роль граєте в нашому житті, і заперечувати цього ніхто не буде. У нас була програма присвячена темі «Сучасна жінка», сьогодні на п'єдесталі він – чоловік. Саме так звучить тема ефіру, не він на п'єдесталі, а сучасний чоловік. Чим займаються чоловіки сьогодні, які очікування у жінок від сучасних чоловіків, і навпаки, можливо, бо чоловіки поділяться в студії своїми думками. Багато є відео історій з цього приводу. Так, але почнемо з дуже важливого. Напевно, найважливішого. І думки різні виникли з цього приводу у прохожих, до яких зверталися ми із запитанням, які зміни відбулися із чоловіками за останні 100 років. Який експеримент вийшов у нас на вулиці? Дивіться. На жаль, не в кращу сторону. Це не опора, це в більшості своїй ненадійність по життю жінки. Ой, давайте я на це питання вам відповім через 23-24 роки. Хуже сторону, на жаль. Помінялись, напевно, не в кращу сторону. Вони стали не джентльмени. А нам би бажано, щоб вони розуміли жінок і були елегантними. І добрими, і такими відносинами, щоб взаємовідносини були кращі. Чоловіки помінялися в кращу сторону. Що вони зараз більш комунікабельні, краще вміють розмовляти з жінками, умовляти їх, переконувати. Ну і плюс стали ще вищі. Думаю, у гіршу сторону. Ну, я не знаю, як інші, але мій дуже хороший. І синочок у мене дуже хороший. Не можу сказати ні в лічшу, ні в гіршу сторону. Серединка золота. Стали не такі мужні, як були. Слабші стали. В кращу сторону. По мені що, не видно. Я думаю, що в кращий бік. Однозначно, тому що прислухаються. Особисто у мене чоловік прислухається. Якщо ми одружилися, було всяке, а тепер за 20 років я відчуваю, що він пішов на краще. Велике спасибі всім перехожим. Ми тут встигли і посміятися, і поплакати з тих відповідей, які отримали. Але мене вразило те, що хтось казав, що ми все ж таки не змінилися, і те, що ми стали не джентльменами. Я думаю, що все ж таки всі чоловіки джентльменами. Це залежить від того, яка дама поруч. Не завжди джентльмени. Різне доводиться спостерігати. Про це ми теж сьогодні поговоримо. Але давай спочатку з хорошого розпочнемо. У нас в студії гостя. Так, чоловік, ну про образ такого воєнний, красивий, здоровенний на уніформі. Оті, як звикли говорити і в піснях співати. Знайомтеся, це Петро Марко, заступник військового комісара з виховної роботи, підполковник. Добрий вечір. Добрий вечір вам. На вашу думку, за останні 100 років чоловіки якось змінились? Ну, ми, судячи з історії, можемо, звичайно, про це говорити, але тим не менше, були відповіді різні від людей на вулиці. І ви так зустрічаєте таке молоде покоління, проводжаєте старе, перевиховане покоління кожного разу. От як воно є? Так, щоб за 100 років щось сказати, то дуже важко, то хіба що тема якогось окремого дослідження. Але так, з власного досвіду, я сказав би, що особливо нічого і не змінилося.
якщо спостерігати за тим колективом, в якому проходив службу, в якому проходжу службу, то завжди є мужні, рішучі, сміливі, є не зовсім мужні, не дуже рішучі, не зовсім сміливі. Щоб щось таке суттєве помінялося, я би не сказав. Але в нас в гостях був соціолог, яка казала, Мар'яна, яка казала про те, що, пам'ятаєш, вона як казала чітко, що жінка за останні 100 років змінилася кардинально. Вона перетворилася із тієї другорядної ролі, так, яку вона завжди виконувала, що завжди мама, завжди вдома, ніякої роботи, нічого. Вона перетворилася в лідера, в бізнесмена. І можна переховувати так далі. Емансипація пройшла. Так, пройшла така певна фемінізація, я би навіть сказав. Навіть так. Як це вплинуло на чоловіків? Жінки ж теж почали якісь перетягувати на себе ковдру, грубо кажучи. Чи стимулює це чоловіків ставати ще сильнішими? Якщо не помиляюсь, вроді Віктор Гюго сказав таку фразу на російській мові, якщо можна. Так, будь ласка. Два найбільших уродства я видів в житті. Це женственний мужчина і мужественна жінка. Якщо мужественность жінки можна оправдати відсутствием мужества у мужчин, то женственность мужчини оправдати не можна нічим. Тобто, найбільше, як на мене, жінка має бути жіночою, чоловік має бути мужнім. Але це все взаємопов'язано, тому що чоловік, для того, щоб він був мужнім, то його треба до цього заохочувати, деколи похвалити, деколи, може, навіть і авансом щось. Тоді він буде. А коли в нашому тому емансипованому суспільстві, коли жінка хоче бути лідером, вона хоче бути чоловіком. А два чоловіка не можуть бути одночасно? То вже схиблення. От давайте я вам зразу задам таке запитання. От якби зараз тут сидів не мужчина в погонах, а жінка в погонах, що би було? А є жінки в погонах? Є в погонах. Знімали ми сюжети, дивилися на них. Як от взагалі жінка в армії сприймається? Там ж чоловічий світ в основному. Знаєте, от я проходив службу в Іраку у 2004 році і спостерігав таку ситуацію. Іде солдат американський, афроамериканець, так? Такий здоровий, високий, і тримає в руці гвинтівку М-16. А та рука в нього така велика, що та гвинтівка ледве виглядає з тої руки. І біля нього йде жінка, теж солдат, і вона несе кулемет, а вона якраз така маленька, а той кулемет чуть не як вона сама. І він біля неї йде, схилився аж майже навполовину і йдуть спілкуються. Але в нього думки не виникло взяти того кулемета, допомогти. То от в американській армії жінка-військовослужбовець – це в першу чергу військовослужбовець. В українській армії жінка-військовослужбовець – це в першу чергу жінка. І ставлення до неї все ж таки таке толерантне, чемне, ну, як до жінки, врешті. Джентльмени. Іду в армію. Ми джентльмени. Іду в армію. Чоловіки залишаються джентльменами навіть у військовій формі, можна 100%. Так сказати. Тому 100%. За 100 років, напевно, слов'янський чоловік насправді не дуже змінився, можемо це підтвердити. Він так і залишається добрим, чесним і джентльменом. А ця картина з кулеметом – це класична ситуація, яку виписують жінки, які йдуть в Європу, коли вони несуть важкі чемодани навіть в аеропорту, і ніхто їм не допомагає, бо набрало з собою неси. І там вважається, що це образити жінку, назвати її слабкою, що вона не може це підняти, понести і все інше. Це така ж сама ситуація, як була зі мною в Австрії, коли треба було роздруковуватися за морозиво, яке ми з'їли в кафе до кави. І я кажу, що я заплачу. Ні, ви це мене образите. Хоча, пам'ятаєш, знову ж таки, соціолог, яка була в нас в ефірі, сказала, що там це зараз трактується як невтручання в особистий простір людини. От, так. Ти, може, сам хочеш, а може в тебе у чемодані, як тоді Мар'яна сказала, дорогоцінна ваза, яку не хочеш, щоб хтось розбив, і ти обережно її несеш. Так що можуть бути різні підходи до цього, але тим не менше, напевно, на те, як формується образ чоловіка, великою мірою впливає виховання. Ви з цим можете погодитися? Безумовно. Безумовно. А як саме от може вплинути? По тому, як до вас же ж приходять юнаки, фактично випускники шкіл в основному, ну або там період такий недалекий від цього, віковий я маю на увазі, це ті, хто вийшли з-під опіки батьків фактично. Видно, наскільки вплинуло на них виховання в сім'ї, чи не дуже? Я вам так підкажу, Тетяна питається, чи видно те, що все ж таки чоловіки виховують жінки. Мами, бабусі, тітки, але жінки. Знаєте, є дуже по-різному. Від сімейного виховання це, звичайно, це основа. Якщо є гармонійне це виховання, коли мати закладає
одні риси, батько закладає інші риси, от тоді виходить і та гармонійна особистість. Тому що весь час бути мужнім, рішучим і таким, теж невірно. Має бути і доброта, і ласка, і в разі необхідності готовність до будь-яких рішучих, може деколи навіть і необдуманих дій. Ну от як саме впливає виховання на формування самого чоловіка, дослідила Ванда Мільо, вона готова продемонструвати своє дослідження. За мить у нашій студії з'явиться ще один гість, який додасть до розмови свої думки. Хлопчик приходить у цей світ завдяки мамі, і вона є найосновнішою постаттю у його житті. Вона його годує, виховує, захищає, співає колискові. З мамою тепло і затишно. Будучи оточеним надмірною материнською ласкою, хлопчик не може змужніти. Настає час, коли він починає шукати уваги і любові у батька. Вже на першому році життя дитина починає відрізняти маму від тата і по-різному реагує на їх присутність. Якщо тато в цей час активно включається в процес турботи і виховання, у дитини з'являється психологічна прив'язаність до нього. А це вже перший етап установлення його майбутньої мужності. Чоловіки поступово починають з'являтися у житті хлопчика і стають для нього прикладом для наслідування. Дідусь, батько, вчитель фізкультури. З першого класу вже стараюся виховувати в них характер, волю. Під час навчального процесу показую дітям, що треба йти до цілі, переборюючи труднощі, здобуваючи в різних видах, які ми вже по ходу починаємо вивчати. Кожен вчитель фізкультури має бути еталоном, прикладом, бути підтягнутим, струнким. Не вживати, старатися не вживати спиртні напої, не палити, вести спортивний, активний, здоровий спосіб життя. Вчитель має бути як батько. От, якщо батько авторитет у сім'ї, значить і вчитель фізкультури теж має бути таким. Ні для кого не секрет, що вихованням чоловіків у нашому суспільстві в більшості займаються жінки. Спочатку за малюком доглядають мами і няні, в дитячих садках працюють жінки-вихователі, а у школах більшою мірою жінки-вчителі. На превеликий жаль, набираючи щоразу першокласників, ми бачимо, що наші мами дуже опікують своїх дітей, піклуються про них і дуже часто випускають це питання з поля зору. Звичайно, велику роботу проводиться для того, щоб хлопчики вміли поважати дівчаток. От, наприклад, у класі хлопчик повинен першу пропустити дівчинку. Допомогти хлопчики зазвичай стараємося, приходять швидше, готують стільчик для дівчинки, зняти стільчик для парти. Чергування. У нас за партами сидять по можливості хлопчик з дівчинкою. Якщо дівчинка відповідає за чистоту дошки, то хлопчик повинен відповідати за чисту воду в класі, так як це важча робота, ніж робота для дівчинки. Повинен займатися вихованням – справа кожного. Та тільки у гармонійному розвитку, коли хлопчик отримує увагу як матері, так і батька, виросте справжній джентльмен. Ми щойно почули, як нам сказали, що якщо хлопець отримує увагу однаково як від мами, так і від батька, то він виростає справжнім джентльменом. Те, що і перед відеосюжетом сказав пан Петро, те, що так гармонійні мають бути. Я кажу, що якщо це гармонійно, то джентльменів на вулицях стане більше. Тому, жінки, візьміть це на увагу і на озброєння, що виховувати повинні не тільки ви, але й татусі. Але ти знаєш, для мене якесь вже стало це слово лейтмотивом – джентльмени. Не вже тільки цього вимагають жінки від чоловіків. Я не знаю, скажи Давай, нам, будь ласка. Валіка запитаємо. В нас є ще один Валентин Кузан, письменник, фотограф, людина творчого спрямування. Добрий вечір, Валік. Добрий вечір. Джентльмен?
Можна в титрах дописати? Ой, не буду сам про себе говорити. Джентльмен, джентльмен, знаю. Переді мною двері раз відкривав, зафіксував. Запам'яталося. Так, Валік, от вимоги до жінок, до чоловіків від жінок зараз високі, невисокі? По спостереженнях твоїх. Суперечливі. А чому суперечливі? Суперечливі, тому що за моїми спостереженнями жінка хоче, щоб чоловік поруч біля неї був водночас і рішучим, і мужнім, як вже мова йшла про це, але водночас і хоче лідирувати. Тобто жінка все-таки слабша істота, ніж чоловік. І її місце на кухні. Цим ти хочеш закінчити? Я маю на увазі, що... Що жінка – це шия. І потрібно її спрямовуватися. Ага. А як компроміс брати... знайти? Як знайти компроміс? Я думаю, це і є компроміс, що м'яко брати ініціативу в свої руки і спрямовувати вимоги до себе. Чоловікам ініціативу брати в руки. Як ти це робиш? У суперечках, у переконаннях, вірші пишеш своїй дружині. Як ти це робиш? Ну, в нас якраз був такий етап, коли минула криза трьох років. От були певні притирки, певні такі речі, коли треба було переосмислити те, що відбувається в стосунках. І це такий дуже важливий етап, коли дійсно багато чого починаєш розуміти, по-новому дивишся на стосунки, сприймаєш. Ви не стали іншими після цих трьох років? Ви стали більше розуміти один одного і ти навчився спрямовувати так, як хочеш сам? Ми стали більш терпимі одне до одного, більш такі виважені, і свої вимоги почали розуміти, що ці вимоги треба більш толерантно висловлювати, по-перше. По-друге, те, що наші вимоги – це наші вимоги, і треба розуміти, що вони із реальністю не дуже пов'язані, і треба їх пов'язувати з реальністю правильним чином. Хочу діаманти від серенки. Це, знаєш, це мені нагадує той анекдот, коли чоловік весь такий в маслі, лежить під машиною в гаражі, ремонтує ту свою дев'ятку 25-річну, і дзвонить йому дружина, кохана, телефон, весь півий, він бере в руки і каже: «Алло», і вона йому каже: «Кохане, я сьогодні ввечері маю гарний настрій, я йду з подругами, ми потім підемо на всілякі речі, які нам подобаються, підемо на шопінг, підемо туди, і все, і там наша дитина в садочку, і так далі, ну от, і каже: «Добре, я порозумів, ти йдеш, значить, з подружками, у вас фестиваль». «Так, так, все, добре», поставив трубку. Ввечері зустрічається вдома о 12:00, дружина питається: «Ти сина забрав?» А він каже: «А чого я мав забирати сина? Ти ж мені сказав, що ти йдеш з подружками». Ну, я ж тобі натякнула, що син в садочку. Ага, треба прямо говорити, прямо лінійно. Тобто, оці от недомовки, я так розумію, так, що це ваша криза трьох років, які ви не змогли переконвертувати один одному, перекодувати в ті розрозумілі слова, що треба забрати сина. Я свою дружину так і навчив, що ти мені спочатку кажи те, що ти хочеш від мене, а потім кажи все, що ти хотіла сказати. І тоді чоловік зразу це все дуже добре розуміє. Пане Петре, а до вас більше досвіду спілкування з жінками? Змінилися якось зараз вимоги до чоловіків з роками, тому що навіть кажуть 20 років, які от останні 20 років кардинально змінили наше життя, і багато чого прийшло до нас там з Європи, з Америки, те, що перебрала особливо молодь, от воно вплинуло якось на вимоги молодих дівчат там до молодих чоловіків, і от покоління старшого за нас, яке по-іншому формувало свої стосунки. Мені здається, що та велика поінформованість, яка сьогодні є в світі, вона змінила багато чого. І особливо багато чого змінило телебачення. Особливо ті всі мильні опери, серіали. Надивляться тих фільмів, це більше стосується жінок, і думають, що то насправді ось таке життя. І потім вимоги до чоловіка такі, які по великому рахунку неподйомні. Їх виконати не можна. Але потім, як вже правильно було сказано, потім життя воно ставить все на свої місця. Шліфує. Співвідношення можливостей і бажання. А так, вимоги до чоловіка в жінок змінилися, вони виросли, вони кардинально виросли. Виправдано?
Ні. Завищено. Завищено, однозначно. А знаєте, у мене теж є камінь ваш город, чоловічий, я маю на увазі. От фільмів, та жінки дуже багато дивляться, але чоловіки теж із фільмів набралися образів жінок, акторок, які пройшли купу пластичних операцій своїми формами, пишностями і невідомо чим. І у вас теж свої вимоги до жінки змінилися, які диктують десь вже в реальності нам, жінкам, свої вимоги. Звідси наші дієти, звідси анорексія, булімія і все, що витікає. І вимоги десь собі щось підкачати, збільшити чи зменшити, що заважає. То чи впливають от такі от речі, коли чоловіки, напевно, теж змінилися на вимоги до жінок? От ви самі якось міняєте своє бачення? Те, що я казав про вимоги. Чому вони не пов'язані з реальністю? Вимоги – це те, що визріває в голові чоловіка чи жінки, залежно від того чи іншого виховання, того чи іншого інформаційного наповнення. Хто дивиться серіали, хто читає романтичні книжки, хто читає про лицарів, хто про лицарок. Ось. І відповідно, ось такий казковий, баласт, такий осад певний є. І він підсвідомо впливає і на жінок, і на чоловіків. Чоловіки хотіли би, щоб було так, як в книжці, жінки хотіли би, щоб було як в серіалі, або навпаки. От, а правильний підхід до стосунків, що ми і вияснили під час цієї кризи трьох років, більше уваги звертати на реальність, тобто на конкретну людину, з якою ти маєш справу, на її переваги і недоліки, тобто на її цілісний образ, ніж на свої очікування, які всі собі придумують самі. А ти думаєш, що коли от якраз не виходить цього співставлення реальності з конкретною людиною, там, тоді якраз стосунки розпадаються, правда? Бо не можуть співставити те. От хотіла принца, а їй, не знаю, отримала сантехніка. Я про те, що ти хотіла принца, але він якось так з конем в ліфт не влазить. А вона не хоче на перший поверх самотужки спуститися, тому не може зустрітися. Це якраз ця різниця в очікуванні, в тому, що є. Але дивися, як досить цікаво у вас, жінок. Тепер камінь в твій город. Що, якщо ми говоримо вже чоловіки між собою, то ми читаємо переважно інтернет та газети. Так. Часописи, особливо глянець, ми не придбуваємо. Угу. І тут виходить запитання. Якщо береш в руки глянець і бачиш, якщо йдеш там в маршрутці чи десь на вулиці, дивишся, жінки завжди чи в перукарні, завжди читають ту красу. І там, от якщо починаєш, там починається від того, як закохати в себе чоловіка, як його заманити. І із таких тисячу рецептів, що потім чоловіки не розуміють, як в цих рецептах розбиратися, і жінка завжди і сама не розуміє, як в них розбиратися, тому що коли вона начитається і приходить додому, експериментує на своєму чоловіку, то інколи доходить і до розлучення, і до тих криз, про які ти кажеш, непорозуміння. І це теж є таким не дуже добрим фактором інформаційним, а це вже камінь у ваш город. Заборонимо читати тоді. А чому? Можна з цього порозважатись, посміятись? Я хотів сказати ще про дві речі. Одне – це моє спостереження. Поруч живуть дві сім'ї на одній вулиці. Один будинок – сім'я інтелектуалів, поруч будинок – сім'я робітників. Ситуація. В сім'ї інтелектуалів постійно із будинку чути шум і гам, і сварки, і бійки, ну, бійки образно кажучи. В сім'ї робітників не чути ані звуку. Тиша. Теж по вулиці ніколи не чути ніякої сварки. І тут, по-моєму, проглядається те, про що я казав. Сім'я інтелектуалів – це люди, які читають, причому читають чоловіки і жінки зовсім різні речі, і набираються різних уявлень про те, як має бути, а сім'я робітників не заморочується такими речами і має справу із конкретною людиною. І мудрість у тому, щоб брати приклад із, ну, в цій ситуації. Давай університет. Сім'ї номер два. Так, і мудро це робить. По-друге, про що я хотів казати. Я прочитав у цей, коли був такий важливий етап в наших стосунках. Я прочитав геніальну книжку «П'ять мов любові». Я читала теж. І там мова йде про те, що останнім часом у суспільстві така тенденція, коли ідеалізується саме романтична любов. Що таке романтична любов? Це один із етапів тільки любові, який триває. Так і треба, навіть фільм такий зняли, що любов живе 3 роки. Це закоханість живе 3 роки.
Ось це важливий етап, але це тільки один із етапів у стосунках, і який треба, з якого треба вдало перейти в інший етап, більш усвідомлений, де більшу грає роль вже особистий вибір. Ось і друга, не менш геніальна книжка, це мистецтво, іскусство любіть по-російськи, читав Еріха Фрома. Еріх Фром надзвичайно багато правдивого спостеріг в тенденціях теперішнього суспільства. І теж дуже важливу штуку сказав, що в стосунках між чоловіками і жінками проглядається так само модель теперішнього ринкового суспільства. Питання полягає в тому, що йде мова не більше не про те, як жити все життя з чоловіком або жінкою, а про те, як завоювали і все. Тобто найбільша насолода від в ринковому суспільстві від самого факту покупки. Це те, як так, не користування. Процес. Як в казках. От одружились і жили вони довго щасливо. А як вони жили довго щасливо? Ніхто не знає, скільки вони там між тим були. Ні, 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 і ще цікавий, побивали. І ще один цікавий момент, який ми вирішили теж винести на розсуд наших глядачів, можна навіть сказати, бо це люди, яких на вулиці зустрічаємо, вони потім дивляться свої програми, наші програми і роблять свої висновки. Так от, ми запитали, як виховати справжнього чоловіка? Як це роблять самі, напевно, люди, бо кожен на себе потім приміряє от ті запитання. Давайте послухаємо, як виховуються чоловіки. Він кіт сам не вихований, його не виховуєте ніколи в житті. Ну, якщо він вихований, і проблем з того не буде. Чоловік побачить, ну, практично все можна. Навіть, як сказати, тваринку можна приручити. Так само, тільки я так рахую, що не зразу. Не треба різати об корінь, а потихоньку воно так обживеться. Головне його не біть. Може і мама його перевиховувати, але в деяких сім'ях є, що чоловік, та як у мене він полусирота, крула сирота спочатку був, але потім мама повернулася до нього, але на справжню дорогу його тітка поставила. Прикладу, як батько має показати, як має відносини бути між дітьми, між ставитись до старших людей, до батьків повага, до вчителів. І, звичайно, це прилягається як сімейні цінності, котрі виробляються роками. Треба самопорозуміння. Спочатку тяжко буває, але з руками все нормально. Пример хороший показувати, щоб була красива в нього мати, і щоб він любив свою матір і щаслива. Треба підказувати йому. Якщо він щось не так робить, сказати. Я би не сказала, що це тільки компетенція мами, скажімо так. Я за повні сім'ї, щоб була повна сім'я мама, тато. Це буде найкращий варіант виховання хорошого, успішного чоловіка. Як виховати справжнього чоловіка? Рецептів безліч. І навіть
почувалося таке жіноче, що можна перевиховати, як нам потрібно, особливо, коли візьмемо, почитаємо всілякі розумні книжки, коли почитаємо всілякі розумні журнали. Але я не знаю, як це насправді відбувається. А мені, знаєш, тут можна було подивитися, де відповідали мами чоловіків і де відповідали дружини, які намагалися перевиховати своїх чоловіків. І хтось сказав, одна сказала, ой, чоловік як почує, але вона його, виявляється, перевиховувала. Ну, звичайно, так, тому що... Як ти казав, криза трьох років – це якраз той процес, коли один одного стараються перевиховувати, а потім кажуть, давай ми тебе будемо сприймати таким, яким ти є, а і навпаки, так? Або хай тебе перевиховує хтось інший. Так, або хай тебе переховує. Мама тебе не виховала, а я вже не буду старатися. Новий гість у студії – Мар'ян Стигура, декоратор. Привіт тобі. Добрий вечір. Всім добрий вечір. Як ти дивишся на виховання справжнього чоловіка? Тебе якраз зараз мама приїхала. Виховує. З Америки. Мусимо відверто так розкласти карти. І як вона відчула тебе? Ти зіпсувався чи покращився? Мене вже досить пізно виховувати, однозначно. Ну, їй подобається те, що вона бачить. Каже, що я став ліпший. Їй не було тут спочатку 9 років, потім через 2 вона знову приїхала. А це що означає? Дружина перевиховувала ставлю? Однозначно. Дружина – це шия, це не я перший говорю. Це дружина зовсім міняє все. І якщо б не дружина, я б не досяг того, що я досяг на даний момент. Стала такою рушівною силою, так? Значить, однозначно. Правду кажуть, що за кожним чоловіком, який відбувся, стоїть жінка, яка його, напевно, десь там це підштовхувала. Правда. Ну, це стосується мене. У мене такий характер, що без жінки, напевно, я б нічого і не мав. А тоді виходить, що в житті кожного чоловіка є дуже важливий етап – вибрати жінку, яка потім вже зіграє свою роль у житті чоловіка. Як був у вашому випадку цей вибір? Так, ви так от думали, що так буде відбуватися? Ну, звісно, я планую своє життя сам, але мушу сказати, що жінка – дуже важливий момент в житті чоловіка. Це 100%. Без неї зовсім не так буде діяти чоловік. Жінка, вона реально повертає голову. Ми виводимо формулу, що за справжнім чоловіком стоїть справжня жінка. І якщо нас дивиться жінка, яка зараз сидить біля телевізора справжня. І думає, який же в мене йолоп, то вибачте, формула питання працює. Однозначно, я би хотів звернутися до жінок, щоб вони дуже добре дивилися, що вони говорять своїм чоловікам, як вони діють. Тобто, якщо навіть чоловік щось не так робить, обов'язково ще є другий шанс, третій, четвертий. Жінка реально може виправити ситуацію. Ну, звісно, вона мусить багато й терпіти від чоловіків. Але є от інша жінка в житті чоловіків, які пройшли там певний етап, жінка-армія. От пан Петро сидить так, серйозно все це слухає. Ви ж там перевиховуєте як чоловіків? Я, мабуть, по-іншому почала сприйматися взагалі все в суспільстві, але от раніше, я знаю, що в нас, коли хлопці йшли в армію, я ще в школу ходила, для нас це така була подія, ми їх відпроважали, все, і це було таким подією в житті в нашому, дівочому, листи отримувати з армії. І хлопці, коли поверталися, вони поверталися зовсім іншими. Абсолютно, можна було навіть за той рік там, чи за півтора, коли вони служили, побачити оці всі зміни. Ви це спостерігаєте, от, як міняються характери молодих хлопців, які приходять в армію, напевно, точно спостерігаєте, як це відбувається? Ви ж їх точно перевиховуєте там? Не то, що перевиховуємо. В армії заданий конкретний напрямок, кого треба виховувати і яким чином виховувати. І виховання це не полягає в вигляді якоїсь там спілкування, бесіди. Це сам ритм життя, він формує. А з того ритму ти не вийдеш, тому що там такі умови. І якщо на першому етапі, коли молодий солдат приходить в військову частину, то там йде ця ломка, особливо коли він був таким маменьким синочком чи татовим синочком, коли він мав все і міг виглядати по-різному, то тут всі ставляться в однакові умови, однакова форма одягу, крутішого костюма він не купить, їсти краще чи гірше він не буде. І от певний період часу йде до цього звикання, а потім загартування на все життя. А якщо не проходиться цей етап, що втрачає чоловік, якщо не йде в армію? Якщо не йде... Ну, важко сказати. Ну, хто, я не був в армії. От я навіть не знав, що ви не були, бачите, буду делікатним, щоб навіть вас не образити. Але той, хто був, той не жалкує. Ага. Це точно. Але я можу сказати теж, так би, якби, про виховання справжніх чоловіків. Ти був в армії? І у мене сукласник, як, вибачте, був шалтай-болтай,
який не міг собі ніде нічого знайти, ніякої ні роботи, ні завжди кожні два тижні в нього змінювався напрямок професійної діяльності. І так. Він як був таким, він так і залишився до сих пір, незважаючи на те, що він був в армії. А ти був? То я не був, тому що я навчався. Але я хочу сказати, що армія не завжди перевиховує і не завжди робить справжніх чоловіків. Можливо, тут є якась проблема не в армії, а можливо, є проблема вдома. І коли вдома немає цього, як це би правильно сказати, цього кризи, да? Цих кризових ситуацій, коли дитина може навчитися якимось чином перебудувати себе, особливо хлопець сучасний, молодий, який хоче бути справжнім чоловіком, то тут, напевно, велика проблема, чи ні? Я з вами абсолютно погоджуюся, тому що армія не перевиховує. Вона формує, цементує вже якісь закладені раніше риси. В армії вони можуть не проявлятися, тому що там рамки стоять такі, що він себе мучить не перший місяць так. Служби, а цілий рік. І він мусить це терпіти. І він вийшов, о, слава Богу, позбувся я цього тягаря, а тепер я почну жити по-старому. Через то і такі особистості є, звичайно, сказати, що всі виходять одинаковими олов'яними солдатиками після року служби, це невірно. Але риси такі, як мужність, рішучість, витривалість, здатність взяти над себе ініціативу і відповідальність за свої дії, то вони, якщо ті риси є, то вони цементуються, якщо немає, то вони принаймні закладуються. Але все одно, от ставлення до чоловіка в формі якесь таке воно інше. От я дивилася за нашою Марічкою Черничкою, яка йшла на зйомки, як вона збиралася військову частину. Як вона збиралась на ці зйомки, це можна було окремий сюжет знімати, але те, що зняла, ну подивіться зараз, те, що зняла Марічка, ми готові продемонструвати вам зараз. Щодня його готують до зустрічі із небезпекою. Щодня вони відпрацьовують поведінку зі злочинцями, аби стати надійною опорою суспільству. Вони впевнені, рішучі, сміливі та спортивні. Деяк не у військовій частині можна знайти справжніх чоловіків. Щоб стати військовим, потрібно сформувати у душі справжній стержень. Перших 6 місяців їх ніхто на службу не ставить, з ними постійно проводяться заняття. Я як офіцер-психолог заняття проводжу з ними, вчаю їх такі поняття, як основи спілкування, основи входження у психологічного контакту, як правильно себе вести, які слова підбирати. Віч-навіч із правопорушником бути слабким неприпустимо. Тому військові повинні володіти чітким набором рис характеру. Вміти захищатися саме від емоційного впливу з боку спецконтингенту або правопорушника, а також вміти спілкуватися з людьми, вміти входити у контакт з людьми психологічний і для того, щоб спрямувати людину правопорушника на свою сторону, тобто щоб вимагати від нього, щоб він зробив те, що нам потрібно, ну при цьому незамітно для нього самого. А ще, окрім твердості характеру, справжній чоловік повинен мати міцні м'язи. Тому кожного дня у графіку військових декілька годин відведені фізичній підготовці. От в армії привик до режиму, я встаю вже 6 годин, так я на гражданці спав там до 10-ї, до 11-ї години. А тут більш сформований, більш тренований, так. Із нового року служба в армії буде проводитися виключно за контрактом. У цьому є свої переваги. Військовослужбовці за контрактом отримують грошове забезпечення з надбавками за вислугу років. Речове забезпечення так само присутнє при цьому. Житлове забезпечення для тих військовослужбовців, які прослужили більше 5 років і знаходяться на квартирній черзі. Крім того, безкоштовне медичне забезпечення, щорічна відпустка, яка забезпечується з
строком від 30 до 45 діб. І можливість, саме головне, це військовослужбовців здобувати вищу освіту, а так само проходити військову службу за контрактом. А ще поруч із таким чоловіком кожна представниця прекрасної половини людства відчуває себе справжньою жінкою. Тому що він більш уже цілеспрямований, впевнений собі, ставить про собою певну мету. І крім того, та людина, яка дійсно може за свою ту половину, яка в нього буде, постояти і показати, що таке справжній чоловік. Я думаю, що ми упустили зараз дуже-дуже багато. Це я кажу до телеглядачів, вибачте, але ви бачили, як сяяли очі нашої ведучі. А, так коли надивилися на чоловіків у формі. І я так би хотів запитати, але все ж таки тобі задати запитання. От якщо сучасний чоловік є у формі, це краще? Я зараз абсолютно так не міряю, тому що є, ну, є люди, які не були в армії, вони досягнули іншого в житті, вони інше обрали, тому міряти формою чи не формою не можна. Бо може бути чоловік у формі, але він буде тобі не цікавий або ну, поганою людиною, тому що це від цього теж ніхто не застрахований. Але я іншу картину спостерігала, і теж мої очі сяяли. Я йшла по набережні Київській, і тут каштани почали падати. Школярі, клас перший, другий, вийшли на екскурсію. Вчителька їм розказує про те, коли ці каштани висадили. І біля неї зібралися купка дівчаток, які слухали. Хлопці собі бігали, каштани збирали. І тут на горизонті з'явилося двоє хлопців у військовій формі. Вони йшли собі, спілкувалися, і діти. Вони їм ні вчительку, ні каштанів не треба було. Поліцейські, поліцейські. І вони вступили, і ці хлопці йдуть, розгубилися, такі на них дивляться, а вони розглядають, що це за форма, як це красиво виглядає. Тому я думаю, що цей образ, можливо, з мультиків, можливо, з фільмів, все одно він якось залишив. Тому що це людина сильна, рішуча, яка от хлопчики мріють бути ким спочатку там поліцейськими, міліціонерами або космонавтами. Я так, не знаю, все одно. Ким ти мріяв бути? Должник. Худо. А ти? Письменником. А ви? Військовим. О, бачите, як все справдилося в наших людей. Тобто завжди є якийсь такий приклад того, що дисциплінує, того, що дає розвивати, того, що приміряється. Чи ні? Дисциплінує. Я думаю, що дисципліну можна виховати в сім'ї. Це з сім'ї починається, мені здається, в першу чергу в сім'ї починається. От, Валік, ти зараз виховуєш двох дітей. Хлопчик і дівчинка в тебе, так. Я це вже випитала. Ти якось по-особливому виховуєш, спілкуєшся зі своєю донечкою і сином? Розділяєш це, що ти от маєш виростити мужика, а тут ще в тебе Барбі така росте, яка має бути тендітною, красивою? Воно природно так виходить. Тому що дівчатка в такому віці поводяться як дівчатка, як еталон дівчинки, а хлопці поводяться як еталон чоловіка. Це потім уже на них соціальні вже нашарування накладають певний відбиток, що чоловікам треба бути більш витриманими, чемними, там не битися, не ображатися. І потім це може навіть негативно вплинути на характер чоловіка. А в жінок, ну в дівчаток виховання може так в емансипованому суспільстві повпливати, що це буде інакше. Але спілкування із маленькою дівчинкою і маленьким хлопчиком – це кардинально різні речі. Тому що дівчинка просто прийде погладить, ось так, просто прийде там поніжиться. А хлопця хочеш обійняти там, то він а чи не відбувається тут перекіс в інший бік, коли до хлопців, коли дуже жорстко там вже виховують мужчин, їх дійсно не погладять, не дозволять поплакати або ще чогось іншого, і виходять, виростають потім дорослі чоловіки, які не вміють висловлювати свої емоції, все тримають у собі, і потім це переростає. От я, наприклад, спостерігала такі речі, я собі тим пояснюю, що до них там вони не доотримали своєї порції ніжності. У них потім по-іншому стосунки з жінками складаються, так. Вони не дозволяють собі цих емоцій проявляти. Або стають залежними. Або стають залежними, так. Тому десь інший перекіс пішов, коли занадто багато, можливо, ніжності, бо одна мама виховувала з бабусею сина, він виріс в такій жіночій компанії, дуже жінкоподібний. От у нас зараз тенденція метросексуали, взагалі в Європі це зміна статі. Тренд, бум, не знаю що. Як ви до таких речей ставитеся? Взагалі Чак Паланік сказав у бійцівському клубі, що нещасні чоловіки, яких виховали жінки, які потім намагаються сенс життя знайти у жінках, тобто щастя знайти у жінках. Певна доля правди в тому є, що чоловік завжди потребує відчуття впевненості в собі. Так? Жінка може цьому посприяти. І жінка там 90
8% забезпечує те, що чоловік почувається з нею впевнено. Але от якщо так взяти не всіх жінок разом, кожен просто подумайте, згадайте, скажіть, яка жінка зіграла дуже важливу роль в вашому житті? Я не прошу називати імен, але це була мама, сестра, дружина, сусідка, вчителька. Хто був таким, такою людиною, яка от якось може якимось моментом, я не кажу, змінила все життя, але на що ви там звертаєте увагу, що для вас дуже є важливо? Для мене, як Мар'ян казав, дружина змінила майже все. Тобто я намагаюся займатися тим, чим я і займався і до того, але на мене настільки позитивно повпливало те, що в мене є дружина і така дружина. Це неймовірно. От я навіть стикався того, що я спочатку так рішуче виступив за те, що чоловікам треба м'яко брати ініціативу на себе, що жінка сама не знає часто, чого вона хоче, бо хоче від чоловіка протилежних рис. Я що думаю потім, може жінки подумають, що я такий. Я з своєю дружиною сварюсь уже 18 років. Уявіть собі, що це постійна боротьба між нами йде, і ми стаємо все сильніше і сильніше, і можливо більше залежні один від одного. Але це добре. Це теж жінка повпливала тоді. Жінка, так, і мама. І взагалі навколо нас завжди дуже багато жінок. Вони всі щось привносять в наше життя. Пане Петре, кого би ви виокремили з свого жіночого оточення? Мама і сестри. У мене 5 сестер. Ого! Так що я виріс. У нас 2 брата і 5 сестер. І вони мене теж виховували, десь там, а я лише ще одна молодша сестра, а вони всі старші. Uh-huh. Ну і там деколи мене пробували виховувати, як на мене здавалося дуже неправильно, я там боровся, загартовував свій характер, я так робити не буду. Стали військовими. Так, я вирішив, що в тому житті треба щось міняти. Ми теж задумалися над тим, які жінки, яку роль в житті кожного чоловіка виконують, бо впливають чи не впливають, це вже інше питання, але те, що ми все одно перебираємо так само, як жінки, від тата, від чоловіка, від брата, від друга, перебирають щось так само і чоловіки. Ванда Мільо поспілкувалася з нашим героєм, випитала в нього, як він от саме оцінює вплив тих жінок, з якими він стикається в своєму житті, і деякі теоретичні знання в цьому плані підключила. Давайте подивимось, що з цього вийшло. Кожного чоловіка є 4 жінки. В різні періоди життя вони впливають на формування його особистості. Мама – найосновніша і найперша жінка у житті чоловіка. Саме тому чоловіки часто намагаються обрати дружину, яка була б на неї схожа. Поважати жінок виховувала обов'язково. Може, за то і те, що мене полюбила, так і я те, що полюбив. Ну, по життю йти з добром, десь допомагати людям, старатися допомагати, не обманювати, вести хороше образ життя. Сестра – та, на кому чоловік вчився спілкуватися з протилежною статтю. Та, котра дала йому перші уроки життя. Сестра моя сама любима, вона всьому мені допомагала. Коли щось там погано та я вчився, чи в школі, чи щось, на все мене страхувала, підтримувала, прикривала, допомагала. І цей гнів допомагає, і надіюся, буду допомагати. Тобто практично рідна сестра – це моя права рука. Дружина – найбільш постійна і надійна супутниця життя. Саме дружина сприяє тому, як розвиватиметься її чоловік. Ну, дружина моя – це як муза. Муза в житті. Коли є невдачі, вона мені каже, все буде добре, не хвилюйся, все подолаємо, все переможемо, все це буде добре. Моя дружина щось є спільне з моєю мамою, вона така ж дуже така зібрана, всьому старається допомагати, підтримує. Вже вчиться готувати їжу, як мама, так навіть іноді в деяких стравах перевершує її. Жіноча підтримка, тим паче коханої дружини,
по життю це дуже допомагає. Теща – друга мама чоловіка. Може ненав'язливо пояснити уклад вашої сім'ї. Ой, теща, да, це моя друга мамочка, яка теж мене оберігає, теж допомагає у всьому. Ми відразу, напевно, з першого погляду подружилися по-сімейному. Все рада мене чимось вкусненьким накормити, чимось хорошим словом підбадьорити. Ну, тещу є теща. Тещу треба любити. Як будеш тещу любити, так буде тебе і дружина любити, і вся її сім'я. Знати, хто вплинув на формування вашого чоловіка, дуже важливо, адже це допоможе вам краще його зрозуміти. У будь-якому випадку кожен сам керує своїм життям. Важливо зробити розумні висновки і уважно поставитися до того, хто поряд з вами. Велике спасибі за такі висновки, які ми повинні чоловіки робити кожен день у своєму житті, тому що гарних жінок у нашому житті буває дуже багато, які принаймні хоча б проходять поруч, і ти інколи можеш загладітися, а потім отримати стусана від дружини. Але найбільші емоції, які викликав цей сюжет, це на слові теща. Теща, так, ми тут всі говорили, але я би хотів повернутися трошки в часі назад до того, що ви казали, про те, що у нас був такий предмет соціальна психологія, вела її Оксана, дуже прекрасний викладач, я її дуже любив за те, що вона так безпосередньо з нами спілкування викладала матеріал, вона казала: жінки, дівчатка, шукайте собі хлопця такого, у якого є хто? Сестра. І тоді у вас з ним проблем ніколи не буде. Чому? Тому що він навчений жити з жінкою. Пане Петре, у вас було 5 сестер. Це вплинуло якось потім на те, що у вас легше будувалися стосунки з дружиною? Я не знаю, наскільки це вплинуло, але в мене просто ставлення, апріорі не може бути погане ставлення до жінки, чи якесь упереджене, коли мама, яку люблю, сестри, яких люблю. Жінку апріорі так треба б любити. Так. А Валік, Мар'ян, у вас сестри є? Ні, немає в мене сестри, в мене брат є лише. Так що я не знаю, що це таке. Але я дуже мені подобалось дивитися на людей, які росли в великій сім'ї, там були і сестри, і брати. А я завжди заздрила своїм подругам, у яких були старші брати. Тому що це був період, коли ми там вже стали підлітками, і от до їхніх старших братів ходили компанії хлопців, і було спілкування зовсім інше. У мене такого не було. Мені теж хотілося якось так дивитись на ці моделі і приміряти на себе. Підгладіти. Да. Валік, у тебе як було? У мене є молодша сестра, причому молодша на 9 років. Ага, так що в неї з такої якраз моделі все, напевно. Так, до мене постійно приходили друзі, і вона постійно вклинювалася, вона спілкувала, ще маленька була. От. Але я би копнув в цьому питанні глибше. До тещі. Копай. Ми так її пропустили. Чому чоловікові корисно до жінки ставитися як до сестри? Корисно ставитися до сестри і сприймати як сестру в тому плані, щоб піклуватися про неї. І насправді, я коли розмірковував над тим, що насправді найбільше потрібно жінкам, то прийшов до висновку, що жінкам насправді найбільше потрібно від чоловіків, щоб про них піклувалися, щоб чоловік піклувався справді про свою жінку. Ні, це дуже важливо. Це важливо, тому що жінка як вибирає? От те, що ми говорили з тобою, не раз згадували, що жінці достатньо скільки там до хвилини? 40 секунд, щоб визначити, може вона з цим чоловіком народити дітей чи ні. Це перше, що проходить. А народити дітей, це означає що? Щоб в сім'ї був годувальник, який хоча б на першому етапі, поки вона буде з маленькою дитиною, зміг їх забезпечити. Тому це психологи навіть кажуть, що це в першу чергу дуже важливо. Але ну тільки цим не обмежується зразу. Але дуже важливо. І це, можливо, очевидні речі для жінок, так? Але для чоловіків, які, наприклад, одружуються або ще доростають до того зрілого віку, щоб прийняти рішення одружувати, то вони, ну, більшість, принаймні мені так здається, що уявлення не мають, що з цією жінкою потім робити в тому плані, як з нею будувати сімейні стосунки. А тут ще й те, що вклиниться. Я знову згадав про те, що почніть вже говорити про те, що. І для молодих чоловіків абсолютно неочевидно, і я хотів би наголосити на цьому, що для мене це був корисний висновок, що жінкам необхідно в першу чергу, щоб чоловіки про них піклувалися, захищали їх, оберігали їх і вирішували за них певні їхні
проблеми. Я от хочу підтримати Мірка. Факт. Це дуже важливо. Особливо опікуватися про те, що... Ні, але наскільки от вплинуло на ваше життя те, що з'явилася нова жінка. Так. Теща, яка от комплектом, знаєш, коли буває, купляєш по акції, щось дається в подарунок. Це такий подарунок життя. Якось вплинуло? Як взагалі будується? Бо теж кажуть, що дуже важливо мати хороші стосунки з тещою. Потім, коли якісь конфлікти в сім'ї, то теща може підтримати тебе. Тебе, а не дружину. От то на вас якось вплинуло те, що з'явилося в житті теща? Ну, теща – це те, що ми маємо, коли маємо жінку. Це по-любому. Тобто, якщо є жінка, мусить бути і теща. Від цього нікуди не дінешся. І тому ми завжди, нормальні люди стараються завжди вийти з будь-якої ситуації мирно. І так само ми і виходили з цього. Але є от, мене теща прекрасна. Є така чоловіча мудрість. Подивися, перед тим, як брати собі дівчину в дружину, подивися на тещу. Дізнаєшся, якою буде твоя дружина? Жінка? Дружина? Ти знаєш таку цікаву. Mm-hmm. А у вашому житті як було? Насправді, знаєте, от кажуть, чоловік вибирає собі дружину. Схожу на маму. Да. Але насправді чоловіки вибирають із тої категорії дівчат, які раніше вже вибрали його. Mm-hmm. Через то тут вибір не такий вже, що от я можу тут сильно перебирати. От там... Ясно. Це ви думаєте, що ви вибираєте? Це вже вас вибрали, затвердили. Ти вже помічений, що ти потенційний. Взагалі основне, що ми винесли в тему програми – сучасний чоловік. І от що означає бути справжнім чоловіком? Ми поки що запитаємо перехожих, а потім вас. Так що подумайте, збирайтеся з думками. Що означає бути справжнім чоловіком? Справжній, мужній, відповідальний. Він повинен сім'ю содержати в першу чергу. Людина має бути чоловіком в сім'ї, має бути людиною. Это, наверное, дано от природы быть настоящим мужчиной. Зарплату получаю, то хороший, коли копійки не є, то поганий. Буває по-різному. Роботящий, не пивший і не курящий. Ну, я знаю, добрий. По-перше, цінувати свою жінку. По-друге, забезпечити процвітання нашої країни, я так думаю. Взагалі, має бути мужчиною. Треба бути хорошим чоловіком. А чоловік, який може заробляти бабки? Справжній чоловік, що забезпечує сім'ю і щасливий, і красива в нього жінка. Справжній мужчина має любити, цінувати свою жінку, значить, бути патріотом для своєї країни, де він виріс. У нас залишилося не так багато часу, тож давай запитаємося гостей, хай вони підсумують. Справжній чоловік, який він зараз, ваше так. Бачення? Справжній чоловік. Мар'ян. Знову я перший. Так. Це має бути людина достатньо чесна, спокійна. Це саме головне в нашому світі. А достатньо чесна – це як? Чесна перед собою, в першу чергу, перед людьми, які її оточують. Угу. Ну і має бути однозначно спокійна, тому що дуже багато ситуацій в житті таких, що яка би не була людина, саме важливе – це от, мати в собі такий спокій внутрішній завжди. Пане Петре, справжній чоловік – це? Рішучість, здатність прийняти рішення, втілити його в життя і відповідати за наслідки цього всього. Ух, чітко, класно. Як військові. Валік. Поему вже написав на тему справжній чоловік. Але коротко, у нас часу немає на поему, то так в двох-трьох речах. Головна риса чоловіка, на мою думку, це брати на себе відповідальність за життя тих, хто з тобою співіснує. Крапка. Крапка.
Дякуємо. Чудово. По Амар Хаямівський. Ой. Дякуємо вам, справжнім чоловікам, які сьогодні взяли участь у нашій програмі. Тема продовжується. З іншими гостями ми поговоримо про те, яку роль жінки грають в їхньому житті ще більше, бо в нас вже це звучало. Після такої невеличкої перерви, що всі залишалися з нами, бо далі буде так само гаряче, але, думаю, так само весело. Бо про справжніх чоловіків треба говорити з посмішкою, так само, як і про жінок. Дочекайтеся. Програма «Життя покаже» продовжується. Тетяна Довганинець, Мірко Вечір. І сьогодні говоримо про справжніх чоловіків. В першій частині ми з тобою так багато наговорили, і наші гості нам так цікаво розповідали, що ми встигли і посміятися, і задуматися. Задуматися – це точно. Є мені над чим подумати. І думаю, буде ще більше, коли ми тут проговоримо. Коли ти прийдеш додому і почнеш по-новому життя зі своїм чоловіком. Знаєш, у мене зараз таке відчуття, коли маленька дитина там підглядає за дорослими, коли там, наприклад, бенкет якийсь, як вони спілкуються, це, і вона уявляє, якою вона буде дорослою. Тепер таке якесь відчуття дивне, ніби я підглядаю за чоловіками, як вони живуть і як у них це все побудовано в голові. Як це має бути, чого вони чекають і як вони реагують на те, що ми, жінки, від вас очікуємо в сучасному світі. Тому тема продовжується далі. Я думаю, що десь, може, по той бік екрану теж розгоряться свої дискусії, коли почнуть обговорювати ролі чоловіка, жінки в сім'ї, як мінімум. Тому так само можете спілкуватися. І почнемо тему. В другій частині теми сучасних чоловіків саме з жінок. З жінок. Яка жінка може зробити чоловіка справжнім, достойнішим, успішнішим? Не знаю. От взагалі, яка жінка може зробити чоловіка? Ми так і назвали. Так, в лапках можна сказати зробити, але це правильно. Це експрес. Ну, наші попередні гості визнали, що дружини якраз дуже вплинули на їхнє життя. Тому давайте послухаємо, як жінки впливають на життя чоловіків. Якщо вона буде приваблива, хороша, до нього буде все хорошо відносити, значить і чоловік буде все хорошо до неї відносити. Просто не мішати. Якщо дружина сама веде себе достойно, возле неї чоловік, якщо мужчина її любить, він буде вести себе так же, відповідно. Можна все зробити, лише треба захотіти. В першу чергу, звісно, зуботи, любові, словами, значить, поведінкою, як хранителька сімейного очага, тепла. Ну, треба колись поступатися чуть-чуть. Поступатися, деколи треба прощати. Взаємопорозуміння між ними буде, то буде він щасливий і радісний. Помагати йому треба всьому. Без дружини нема стимулу досягнути успіху в цьому житті. Ну що ж, давай тепер повернемося за допомогою того, що ми зараз почули, і того, що ми почуємо, можливо, але навіть чули в першій частині від перших гостей, що і навіть твоє таке стверджувальне, що чоловіка, справжнього чоловіка без справжньої жінки не буває. Дмитро Чамара, привіт тобі, психотерапевт в нашому ефірі. Правда чи неправда? Що за кожним справжнім, успішним чоловіком стоїть жінка. Яка рушійною силою для нього є? Хороший вопрос. Я думаю, що якщо брати ізначально, то мужчина може стати мужчиною тільки в контакті з жінкою. По-другому не може бути. Тому перше, який мужчина становиться, основна закладка, яка відбувається, це його виховання матері. Тільки мать, як відноситься до дитину, вона вкладає практично 90%. Потім, безусловно, коли жінки змінюються у мужчину, вже становиться не тільки головною,
собственная мама, а уже появляется его женщина, то тогда это, она может тоже оказывать большое влияние. Это действительно правда. Но основное, принципиальное значение, это все-таки оказывает мама. И, по сути, ребенок уже в 3 или там, до 5 лет, он уже точно маленький, но очень сформированный уже мужчина. И, так, и у него уже все повадки, уже все ценности заложены, каким должен быть мужчина. А потом уже со временем, безусловно, эти ценности могут пересматриваться, но пересматриваются только некоторые из них. Базовые они остаются. И поэтому, безусловно, какой мужчина есть, можно предположить, какая женщина рядом с ним и какая оказывает на него влияние. Досить цікаво, в першій частині двоє гостей із трьох, так, сказали про те, що їх виховала дружина. І в конфліктах з дружинами, от в цих кризових ситуаціях, от навіть Мар'ян сказав, що 18 років ми сваримося з дружиною, але це робить нас ближчими, дружнішими, сильнішими, як сім'я. Я думаю, как раз мудрость женщины заключается в чем? Не ругаться с мужчиной, не стараться его переделать, потому что мы изначально разные, мужчины и женщины. И если женщина, она действительно женщина, и она соответственным образом относится к мужчине, принимает его разность, то мужчина просто начинает тогда расцветать. Я очень уважаю тех женщин, но их, к сожалению, мало, которые развивают, правда, своего мужчину, которые вкладывают много. И мужчина тогда меняется, он становится другим. І мені к этому процесу очень много уваження. А якщо, от мене дуже зацікавив цей етап, коли мама виховує хлопчика, там до 5 років закладається вся основа, та, яка робить його потім чоловіком, є ж багато жінок, які виховують своїх маленьких синів і ставлення до них як не до маленьких чоловіків, а як до дітей. І вони думають, що потім все це з часом виправиться і він почне далі формуватися в чоловік. Вони роблять помилку на цьому етапі, там до, наприклад, період садочка, це можна балувати, все дозволяти, дисципліни жодної, все інше, а потім починаються проблеми. То вони роблять помилку. Так, как раз подумаешь, очень важный вопрос. Действительно проблема, когда родители начинают относиться к детям не как маленькому, но мужчине, маленькой, но женщине, которая там дальше становится, а просто как ребенку какому-то, бесполому. И тогда ребенок, многие получают убеждения, которые есть, ценности, но которые дальше к жизни не совсем подходят, потому что он немножко вырастает, а тут уже ему говорят, социум тебе говорит, ребенок, становись мужчиной, а мужчина должен быть так-то себя выглядеть. А ребенок, он думает, странно, меня вначале по одному воспитывали, одни ценности закладывали, а теперь социум что-то от меня требует. Надо защищать женщин, надо, я не знаю, не показывать свою слабость и так дальше. И тогда мужчинам становится очень тяжело. Получается вот этот внутренний конфликт. С одной стороны, ту программу, которую мама заложила, она есть, и она базовая, а потом надо изменяться. И если этот молодой парень потом не изменяется в мужчину, то тогда становится, правда, уже, там, не знаю, проблемы начинаются. Проблема в том, что мы вроде бы мужчина, но потеряна вот эта мужская идентификация. И тогда у него части каких-то женских функций, женского поведения, и тогда ему очень тяжело адаптироваться в социуме. Потому что, извините, наш-то социум, он маскулинный, да. И поэтому тут те правила, которые заложены, больше диктуют мужчины. И тогда этому парню, с одной стороны, очень сложно тогда идентифицировать среди своего пола, чтобы получить мужскую поддержку, мужское принятие, действительно почувствовать себя мужчиной, равным в этом обществе, которое Але есть. Ми говорили в першій частині з гостями про те, як змінився чоловік за останні 100 років. Да. І більше там відповіді були в експрес-опитуваннях, що змінилось або не дуже, або чоловіки стали не джентльменами, все таке інше. Хтось скептично ставився до того, ну як можна сказати, як за 100 років. Ми ж не дивимося 100 років там на чоловіка. Але от якраз те, що ви згадали соціум, ми можемо подивитися в історії, покопатись, почитати книжки, подивитися, як суспільство мінялося, які вимоги мінялися, все таке інше. Так. От оцей, оці баланс, зміни. Да? Так. От що говорить про зміни, ну, 100 років, 1000 років, не будемо так далеко йти, 100 років останніх. Що ви можете про це сказати? Я можу сказати, що той мужчина, який зараз є, да, який ми дуже сильно були підвержені соціальному влиянню, ожиданню від нас, якими ми повинні бути. І тому то, кем мы сейчас являемся, мы несколько ушли от первоначальной сущности, которая есть. Я не знаю, там, вы задумывались, почему мужчины и женщины по разному количеству времени живут? Мужчины все, как правило, на 5-7 лет меньше живут, чем женщины. Почему? Да потому что мужчинам, как правило, нельзя показывать свои эмоции, нельзя быть злым, нельзя там, не знаю, быть слабым как-то, надо все время быть собранным, показывать, потому что социум не принимает мужских, как правило, слабости. И поэтому надо соответствовать этому. А чтобы соответствовать, мы сколько эмоций тогда давим? И если мы давим в себе вот эти переживания, эмоции, и мы должны все время кем-то быть, это безумное напряжение, которое мужчины испытывают. И тогда это закономерно, это расплата. Мы на 5-7
7 років менше живемо, ніж жінки. Ну, Діма, ще було таке, що тиска згадала і про метросексуалів, тобто чоловіків, як би це так грамотно сказати? Які знато стежать за... Занадто, так? Да? Да. Занадто... Ну, це неправильно би сказати, занадто фемінні, але можна сказати таке, занадто мають багато жіночих рис і занадто багато мають жіночих звичок. Я совершенно согласен з тобою. В чому согласен? Тому що, з однієї сторони, мужчина, хто це? Перше, ізначально откуда пішло? Завоєватель. З другої сторони, він добитчик, він завжди вбивав мамонта і приносив ногу мамонта домой. І для цього, щоб обезпечувати ці функції, треба мати определеними характеристиками. Треба мати определений уровень, мати агресії, конкуренції, то, щоб це отримати. З другої сторони, наша мужская и сила, и конкуренция, и агрессия могут пугать несколько женщин. И тогда женщины предъявляют нам запрет. Ой, нельзя же быть таким агрессивным. Надо быть джентльменом, надо ухаживать. И многие вещи становятся взаимоисключающие. И тогда мужчина попадает во внутриличностный конфликт. С одной стороны, от тебя требуют мужских проявлений, мужских функций, а с другой стороны, ты должен быть очень нежным, ты должен быть ласковым. Это все больше женские характеристики. Как вам складно? Я вот теперь слухаю, я усвідомлю. Гладила, що як хотіла. Вам складно? В нашому я чоловічому світі. А ти там не представляєш, як тяжело признатися в тому, що тобі тяжело, в тому, що страшно. А цього теж ти мають навчити. Хто має навчити? Мама має навчити, в садочку виховати. Хто це має навчити? Як це правильно проявляти? Бо це ж треба виплюскувати. І тут найбільший починається момент, далі, якщо ми розмишляємо, хто це має навчити. А тут все заключается момент, как с чего я начал. Только рядом с настоящей женщиной мужчина становится мужчиной. И все проблемы начинаются, что женщина, когда уже рожает ребенка, это ее становится ребенок, но как она может с ним выстраивать отношения? Она начинает модель, как правило, брать там, детскую, родительскую, как она выстраивала с папой, как она выстраивала с братьями, а уже много-много перекосов, которые есть. И поэтому женщина изначально, к сожалению, она может очень много ребенку всаживать своего, какой-то неудовлетворенности, какой-то обиды на папу, на брата, еще на кого-то, либо на ее какого-то избранника, мужа, что он чем-то не оправдал ее ожидания. И она тогда старается в этом ребенке воспитать идеал, какой он должен быть. И вот это может быть самая большая ловушка. Потому что... Це те, про що казала психолог зі Львова, яка розповідала, вона вже бабуся, така гарна, інтелігентна, старша бабуся. І, Діма, здається, ти теж тоді був на конференції. І вона, коли розповідала історію про виховання свого внука, і коли він підійшов до неї і каже, бабуся, дай мені не одну гривню на одне морозе, а дай мені 2 гривні, щоб я міг купити собі і Василькові. А ти ж з Васильком не дружиш, чому я тобі буду давати? А от я так візьму морозиво і піду до нього, і ми отак от подружимося через оце от морозиво, бо він такий сильний, статний, мужній, він от всіх хлопців там б'є, та й мене захищати буде і не буде бити. А бабуся тоді сказав, ну давай я тобі дам 2, але ти піди купи Петрику, з яким ти товаришуєш, з яким ти щодня граєшся. Потім вона собі сказала, стоп, а чому ж то я, бабуся, свій жіночий досвід мира і дружби, спілкування передаю онукові, якщо йому мій досвід неправду зробить в житті, йому треба дати мускулінний, чоловічий. Але знаєш, конфлікт якраз в тому, що жінки перебрали на себе оце мускулінне, да. А чоловікам віддали фемінне. Да, і да. Тут розподіл свій пішов. Ми про це зараз поговоримо, але поки так. Що дослідження наших колег-журналістів є з цього приводу відеосюжет. Давайте спочатку його подивимося. Якщо у доіндустріальному суспільстві жінка виконувала тільки роль матері та берегині домашнього вогнища, то з розвитком цивілізації роль жінки значно розрослася. Не жіноче це справа, кажуть, з приводу і без. Жінки в багатьох професіях цілком здатні потіснити чоловіків. А от чоловіків у традиційно жіночих професіях знайти значно складніше. Проблема гендерних стереотипів має багатотисячну історію. Через гендерні стереотипи, які склалися у суспільстві, певний чоловік чи жінка не може прагнути здобути якусь спеціальність, якийсь факт. Тому що є стереотип, що це не жіноча справа, чи є стереотип, що це не чоловіча справа. До прикладу, певний чоловік, можливо, хоче стати вихователем в дитячому садку, він любить дітей, любить з ними займатися. Але є у суспільстві стереотип, що це не чоловіча робота.
якщо він обере такий факт, то він відповідно себе буде відчувати дискомфортно, при виконуючи ту роботу. Тобто не буде відчувати задоволення від своєї професії, хоча вона йому, можливо, буде дуже до душі. Ні для кого не секрет, що за останні роки особливо різко змінилося уявлення про роль жінки та чоловіка у суспільстві. Історично знаю, що це, в принципі, чоловіча професія, от як і перукар, як пекар, як кулінар, перукар так само. Тобто, першочергово це були чоловіки. От. Ну, а далі так сталося, що жінки стали працювати. Треба було чоловіки, мабуть, на професію більш таку, яка потребує багато сили фізичної, ну, бо якби з розвитком заводів, якби технологічного прогресу, тобто треба було якби металургів, треба було інженерів, от, і якби відповідно всі туди направили. От, ну, а жінки, що треба, ну, так само десь себе знайти, себе реалізацію зробити свою. Багато сфер, які раніше були чоловічими, сьогодні стали жіночими. Жінки пішли в науку, стали водіями, почали займати керівні посади. В той час як частина сильної статі захоплює жіночий ринок праці значно рідше. Існує такий навіть термін, як скляна стеля. В західній науці навіть він використовується, тому що жінкам до певного рівня обмежена посада займати ту чи іншу посаду. Тобто офіційно, звичайно, дозволено, але на практиці не завжди виходить, що жінка може досягнути тої чи іншої посади. Часто навіть вважається, що якщо жінка досягає якоїсь посади, займає керівні посади, то вона має мати якісь проблеми в особистому житті. Тобто у побутовій сфері, звичайно, більшість роботи лягає на жіночі плечі. І навіть є такі приблизні підрахунки, що жінка виконує всієї роботи, яка є на планеті, 1/3 як саме посадову роботу, і 2/3 – це домашня неоплачувана робота. Що ж, шановні чоловіки, чи не боїтеся ви, що завтра вашим конкурентом у роботі стане жінка, яка зможе себе зреалізувати краще, аніж ви? Пильнуйте і не зупиняйтеся на досягнутому. Велике спасибі за таке гарне дослідження. Я би хотів сказати, що навіть ми тут всі чоловіки в студії так в один голос сказали, вже сьогодні. Я згадую що Ванда, фільм... Ванда помиляється, що не завтра вони нас візьмуть, а вже сьогодні. Вже взяли. Я згадую фільм «Доктор Квін», коли жінка приїхала лікарем працювати, які там були свої курйози. Але от Юрій Форіш, майор Служби цивільного захисту, розкаже нам, чи жінки в них там функції перебирають. У вас така складна посада, Юр, старший помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру з питань оперативного реагування управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Я на одному подиху це сказала, але це все так складно. От у вас жінки працюють, перебирають на себе? Працюють, слава Богу, працюють. Слава Богу, з ними нам веселіше. Вони, як наші бойові подруги, допомагають нас, підтримують нас. І жінки в нас є на цілодобовому чергуванні. А дивіться, у нас був перший гість в першій частині програми заступник військового комісара. Він сказав, що в армії жінка, в американській армії в першу чергу солдат, в українській армії в першу чергу жінка. У вас допомагаєте ви там потім, чи функції, якщо ти там жінка, ви взяла на себе обов'язок працювати в службі надзвичайних ситуацій, то ти йдеш і рятуєш, йдеш в першу чергу всі роблять свою роботу, а все одно вона жінка. Відносимось до них як до жінок. Ну, але дисципліна є дисципліна, кожен має робити свої посадові інструкції, виконувати свої обов'язки. Юр, а якщо перетрансформувати, на інше життя перенести, жінки перебирають зараз функції чоловіків? І якщо так, то в чому саме? Ну, деякі жінки, ну, не знаю, як у нас жінок добавилося, деякі посади додаються молодь. Є, ну, не конкретно нас... в вашій службі, а взагалі, от жінки, наприклад, чоловіки йдуть в декрет, жінка працює, зміна ролі відбулася якась, чоловік сидить з дитиною, жінка пішла на роботу. Як ви до цього ставитеся? Це забирання, яким обмін функціями, як він може впливати? Ну, якщо жінка може заробити більше, як чоловік, то чому ні? Нормально. Нормально. Діви, як це може вплинути потім? Я знаю, що ця практика нормальна, я сама до неї ставлюся, в принципі, нормально, але що за цим може стояти? Ну, якщо розібратися, то, що ми живемо в маскулінному обществі, яке є, і поэтому
правила, которые есть, они заложены больше мужские. Конкуренция, бизнес, заработок, приносить и так дальше. Но женщины тоже же воспитываются в этом обществе. Им очень сложно удержаться, не включиться в конкуренцию. И многие женщины, да, действительно, теряют какой-то кусок своей женственности, и они больше становятся как мужчины. Они начинают конкурировать рядом прямо с мужчинами. У меня тоже такие же теперь главы, большие дела, там я иду на дежурство или еще куда-то, а ты будь дома или там с детьми, помогай, давай как-то на равных и так дальше. И я думаю, в этом большая становится проблема. Почему? Потому что раньше было несколько легче жилось. Почему? Потому что были, с одной стороны, прописаны мужские функции, с другой стороны, женские. И было взаимоотношение между мужской функцией и женской. Сейчас этот перекос, он совершенно изменился. Многие женщины стали очень успешны, они стали карьеристами, они очень много времени уделяют своему развитию, они уделяют именно заработку денег, бизнеса и так дальше. И многие женщины сейчас даже зарабатывают больше, чем мужчины. Если она становится добытчиком семьи, как же мужчине находиться тогда? И мужчине тогда начинается очень много трансформаций. Мужчина там и тогда должен выполнять какие-то женские функции, которые есть там. Теперь женщина приносит ногу, так метафорически, этого мамонта домой. А мужчина берет, разделывает, как-то готовит, заботится про всю семью и так дальше. И это нарушение, это искос. И из-за этого очень много конфликтов. И тогда, и правда, разлучень? И, конечно. Тому що жінка, яка сама здатна забезпечити себе, вона не буде тягнути ще на собі чоловіка. Конечно. І як мужчині, наприклад, коли він хоче, щоб рядом з собою була другая женщина, а рядом з ним конкурентом. І тут много начинается там мужчина в юбке говорить. Есть і много других метафор. І як йому тоді живеться. І тоді між ними дуже жорстка конкуренція происходит, непризнання друг друга. І тоді людям дуже тяжело знаходитися вместе. І тоді про близость, про отношения сложно говорить. Люди это как-то компенсируют. Либо они уходят в одиночество, либо они тогда начинают заводить каких-то любовниц на стороне и так дальше, потому что это важно все равно получать мужчина, чтобы все равно общался с женщиной. И тогда он, для чего любовница? Потому что она будет отличаться от він его жены. Он будет на пьедестале, он будет главный, а она будет женщиной. Я вижу, сколько сарказма, да, не очень давно. Але я хочу заметить, что вперше у нас за сегодняшний час, что мы говорим про сучасний чоловік, это уже година, здається, и трошки еще больше, година 20, вперше з'являється ще одна жінка, яка виховує чоловіка сучасного. Коханка. Діма її ввів. В першій частині троє наших героїв мовчали навіть про те, що не хотіли згадувати. Але в нашій, в другій частині, вже з'явилася коханка. Яка єдиний теж... момент не я її ввів, а все чоловічество ізначально ввело. Тому що це дійсно тоді дуже може збалансувати брак. За счет чого? Тому що багато перекосів, які відбуваються. Тому моя-то позиція яка? Мужчина, краще все, щоб оставався мужчиною. Жінка оставала жінкою. І тоді, можливо, а ви запитали в людей, хто в сім'ї голова? Давайте послухаємо. Я. Держу мужиків в руках. Я. Я. Звісно, я. Все, що я скажу, робиться так, як я сказав, якщо жінка дозволить. У нас не було розділення, ми були одне ціле. Напевно, і жінка, і чоловік, тому що тоді буде взаєморозуміння. Один одного слухаємося, довіряємо, підтримуємо. Ми разом. Нема такого, що буде щось я прислухаюся до нього, стараюсь, він до мене. Ну що ж, давайте вирішувати дилему. Тепер у нас є ще плюс один гість, який, я думаю, своїм досвідом додасть до нас багато думок, хто ж все ж таки голова, а хто шия. Угу. Василь Васильович, заслужений артист України, актор Закарпатського обласного музично-драматичного театру імені братів Шерегів. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, от хто голова в сім'ї?
На весіллях ви часто шуткуєте і кажете, що ну там шия і голова – це дві різні речі, і хто кого куди ще може повернути. Але насправді, у вас є досвід. Насправді, я хочу сказати, що коли люди зустрічаються і починається велике кохання, і розуміють, що треба вести одне одного до шлюбу, тоді, як правило, ніхто не хоче казати, хто буде лідером сім'ї. Всі сподіваються, що лідер визначиться сам по собі. Як правило, так воно і стається. І кожен думає, що він буде лідером. Все залежить від характеру людини, від надбань, які має, від бази, яка під людиною є. Це і освіта, це і сила характеру, це і спромога людини заявити про себе в суспільстві. І тут хочеш чи не хочеш, лідер завжди виявляється і в громаді, і лідер виявляється в сім'ї. Бути головою сім'ї надзвичайно важко, тому що це ти береш про себе. Це є про себе і це є про кожного голову чи головиху сім'ї. Ви подивіться, береш на себе відповідальність, ти відповідаєш за долі того, хто під тобою, хто поруч з тобою. Це і діти, це і дружина, якщо ти взяв на себе як мужчина, повноважні такі. Це і люди, які оточують твою сім'ю. Тому відповідаєш по багатьох напрямках, ти повинен постійно думати про те, що ти голова сім'ї, на тебе відповідальність, ти маєш забезпечити всі тили. І в принципі, якщо жінка бере на себе таку відповідальність, я вважаю, що це перекос. Я тут згідний з тими промовами, які звучали раніше, що не має це бути функцією жінки. Я все рівно вважаю, що жінка має бути берегинею, вона має створити домашній затишок, вона має давати багато-багато любові чоловікові, голові сім'ї, мала б давати багато любові дітям. І якщо професія, кар'єра відбирає в жінки час на ті закладені природою функції, на які споконвіку на ній лежать, то перекоси в сім'ї обов'язково будуть. І тоді страждає сім'я. Не місце чоловікові, я вважаю, на кухні місце, але не головне місце, це має бути чоловіка. Бавити дітей, не чоловікова це справа, хоча виховувати дітей теж справа чоловіка. Але знаєте, я була ще в студентські роки свідком такої дискусії, яка розпалилася в нас в групі, про те, що коли почали говорити, хто там, як бачить своє майбутнє, як би хотіли вийти заміж, реалізуватися і все таке інше. І один із хлопців відверто сказав, що він не проти був би одружитися на дівчині, яка буде повністю матеріально забезпеченою, і йому не треба буде переживати за те, що буде в них дах над головою чи не буде. А це є той перекос, про який говорить Діма, про те виховання. Тоді такий чоловік може чи не може він бути головою сім'ї, і от все одно якісь в суспільстві відбулися збої, матеріальне пішло десь, може, вище, між тим, що хто має, не має робити, і свої корективи внесло. Ви так слухали дуже уважно? У вас якісь з цього приводу є поправочки, чи свої думки? Тут несколько альтернативна точка зрения. В чому вона, з одної сторони, я согласен. Я согласен в чому? Що мужчина должен бути главой сім'ї. Тільки тоді починається вопрос. Глава в чому? В яких вопросах? І якщо чітко прописана роль, що мужчина все рішає, жінка повністю подчиняється во всьому, то тоді, извините, це совершенно другой перекос. Це тоді зависимые отношения, жорстко прописана роль. Це лідер, а це там, не знаю, служанка. И это тогда совершенно мужчина в этой роли будет терять интерес к женщине, и женщина уже будет приставать для него женщина, а будет просто какой-то функцией. Поэтому, если бы я отвечал на этот вопрос, я бы говорил, что, с одной стороны, мужчина, глава, но в тех вопросах, которые мужские, за которые он должен отвечать. А извините, а если женские вопросы, это она должна быть голова. Если я, мужчина, приношу эту ногу мамонта, дальше меня, это моя функция, это я в этом голова, но дальше это точно не моя, смотрите, не быть первым. Да. Как распорядиться этой головой, этой ногой. Надо отрезать кость на борщ или там на какие-то пирожки. Не знаю, это совершенно не моя функция, и этим я не должен заниматься. И я думаю, в этом месте должна женщина быть головой вот этого вот процесса, который есть там, на кухне, с детьми и так дальше. И она лучшая, и я не хочу забирать совершенно эту функцию. Поэтому я думаю, что тут самый большой вопрос заключается в чем? Чтобы с одной стороны была и женщина-лидер, и мужчина-лидер, но главное, чтобы мы могли распределить вот эти обязанности, где моя сфера ответственности, а где ее. Потому что если дальше смотреть именно то, что происходит, есть очень хорошая фраза, которая сильно помогает, что невозможно быть все время первым и любимым.
И это самая большая проблема, что мы хотим быть все время первым во всем и любимым, а это невозможно. Поэтому важный момент, как я понимаю, в семье, в отношениях, распределить, где ты первый, в каких ты отношениях первый, а где ты любимый. Пане Василь, чекай, я тебе змушений притормозити, тому що Діма торкнувся досить цікавої речі, і Василь Васильович, і всі наші гості зможуть нам допомогти в цьому. Але як бути з тим, що, от, Діма, ти сказав, що це от перший і любимий. Да. А як бути з тим, коли зараз жінки починають приміряти на себе дуже сильно чоловічі ролі і перебирати, ми про це говоримо. Да. І чоловіки, в свою чергу, сучасні, починають перебирати від жінок їхні ролі. Тому що якщо ти забираєш від мене, то я від тебе теж щось заберу. От як бути з цим? Звісно. Коли чоловік, ми говорили, що досить так чітко, що от, да, Ванда в нас була з чим? З інструментом у відео, так? І вона вже хотіла працювати, вона забирає чоловічу роботу. То тоді, вибачте, я піду і заберу від неї якусь її частину роботи, де вона не буде встигати. Мірка, готов хоч щось підтримати тебе. Чому? Тому що, якщо Ванда там з цією дрелью, і говорить, я головне, я роблю ремонт, стоп, у мене все нутро моє одразу починає підніматися, ні, не дозволю, це моя функція, і тут я буду жорстко конкурувати. З іншої сторони, тоді у мене великий соблазн все-таки жену там поставити на місце, а її поставити в мене, і ми тоді починаємо вже конкурувати. В цьому місці уходить любов. Начинается только конкуренция. Мы тогда начинаем меряться силой, кто более важный в семье и так дальше. А в этом месте уже тогда идет разговор не про семью, это уже про конкуренцию. И тогда совершенно подменяется цель, ради чего я с этой женщиной, а чего я хочу. И тогда мы становимся, скатываемся в эту войну. Суеты набагато больше в сучасній сім'ї, ніж було в сім'ях наших попередників. Людина була простіше влаштована, сім'я була простіше влаштована. Значить, батько – хлібороб, який мав, чи мисливець, який мав в сім'ю забезпечити мамонта, що буде рости гноз з нього, або там картопельку, кукурузку, пшеничку. І це для того треба було організувати всіх на ці трудові подвиги. Зараз зовсім інакше добувається шматок хліба. Вимоги в суспільстві, в кожної особистості, значно більші. Всі хочуть мати телевізори, автомобілі, холодильники, морозильники і так далі, одягатися. І від того виникає суєти стільки, що одна людина не встигає контролювати все те, що потрібно кожному. А потрібно кожному ще мобільні телефони, модні туфлі, гарні брюки і косметика і все-все. Тут, якщо все було простіше організовано в тій сім'ї, то в сьогоднішніх сім'ях, звичайно, що функції голови сім'ї от на такому рівні, що ти все взяв під свій контроль і ти над всім цим виснеш, і тебе всі мають слухатися, це було б ненормально. От тут як бути, шановні жінки? І все на моїй плечі. Вас тут четверо, а я одна. Ну, я можу тільки єдине, що сказати. Я дуже якось для себе вперше, напевно, розрізнила ролі голови сім'ї, жінки і чоловіка, в тому, де хто має бути. І, напевно, я для себе це винесу з програми, от особисто, що я винесу. І тоді не буде проблем, мені здається. І тоді поділилися, хто що контролює, і що за що відповідає. І діти бачать теж ці стосунки, і, відповідно, перебирають вже далі. Може, там буде інша трансформація, бо ви сказали, як змінилась сучасна сім'я, чого? Суспільство змінилось, вимоги змінились, і мобільні телефони з'явилися, і машини, і все інше. Можливо, десь потім ми будемо на інші планети літати, і треба буде планети купувати, чи не знаю, ще, місця на тих планетах і все інше. Але все одно в центрі залишиться сім'я. І в нас є приклад, коли батько, саме батько, може відіграти дуже ключову роль в сім'ї. Або навіть взяти на себе відповідальність виховати чужу дитину. Так, як сталося в житті одного з наших героїв. Давайте послухаємо цю історію. Можливо, вона додасть нам приводу ще поговорити про інші нюанси в житті сучасного чоловіка. Своє життя чоловік повинен посадити дерево, побудувати дім, виховати сина. Не сина, а дочку має Василь. Вочевидь, у Бога був для нього інший план. Або він подбав не про рідну дитину, а про ту, яку прихистив у своєму домі. На самом деле, соціальна служба нас направляє і каже, що там є дівчина. Тобто ми не можемо вибирати, якби. От є перший пункт задачі, йдемо, знайомимося, і тут не можна вибирати. Сказали дівчина, дівчина, хлопець, значить хлопець. На всиновлення чоловік згодився не відразу. Його дружині довелося застосовувати особливі методи.
Я згадала, що в мене є знайома, ми їздили разом в Німеччину на зустріч, що вона має такий будинок сімейного типу. І я десь з нею зустрілася, теж випадково я побачила тих дітей. І потрошку чоловіка на це наштовхнула, що підемо до моєї знайомої, подивимося, який в неї будинок, які діти. І просто ми поїхали до неї в гості, побачили, і все. Ми вирішили, що спробуємо зробити такий будинок. Світлана ніколи не знала рідного батька, а тому звикнути до нового, на той час чужого, їй було непросто. Проблема перша була, да, це психологічна адаптація, що дитини до нас, що нас до дитини. Дитину перестроїти, тобто вона ще не бачила той порядок, що вимагається елементарний там порядок. Більше відповідальності, більше якоїсь, кожен раз переживаєш і думаєш, що вдома хтось залишився, чи в дворі хтось залишився, чи я її мушу брати з собою, чи відвезти, привезти в школу. Більше навантаження часове на, ну, більше чоловік зайнятий. З приходом Світлани життя у домі Василя та Яни отримало новий напрямок. Тепер новоспечені батьки мають на меті поставити на ноги ще більше дітей. Просто тут ось зараз будинок, що ми будуємо, ОСББ, має бути 5 дітей, але максимально дозволяє 10. Попри те, що Василь завжди мріяв про сина, він вважає, що вже виконав свою чоловічу місію. Він дав нове життя і віру в краще майбутнє маленькій людині, яка тепер може пишатися тим, що у неї є сім'я і тато, якого раніше ніколи не мала. Майбутнє я хочу зробити, хоча б вона, щоб вміла читати, писати, щоб світ пробилася і не пропала. Це саме перше. Велике спасибі за таке відео. Я думаю, що досить у багатьох жінках зараз серце йойкнуло, коли побачили отакого справжнього мужчину, який здатен виховати і чужу дитину. Але тут досить таки багато питань постає. І ми про них, напевно, будемо говорити, про те, що виховати дитину, щоб бути справжнім чоловіком. Адже ти на самому початку сказала, про що має зробити чоловік справжній. Справжній чоловік взагалі має народити три сина, речі. Посадити дерево і побудувати будинок. Для мене відкриттям стало, що справжня жінка, я десь 2 тижні тому випадково це прочитала, повинна спалити будинок, спиляти дерево і народити дочку. Вона противага тому, що має зробити справжній чоловік. Це жартома, звичайно, ну, але насправді. Але виховати дитину – це дуже важливий такий момент, в який асоціюється зараз зі справжнім чоловіком. Вже недостатньо, щоб бути справжнім чоловіком, принести ногу мамонта. Вибач, утрірую, але це є так. Але вже і виховати дітей. І навіть ті вимоги, які суспільство ставить перед чоловіком, що він все одно має бути годувальником в сім'ї, на нього дуже багато відповідальності, те, що пан Василь говорив, накладається, якраз забирає від чоловіка десь, напевно, і той час, який він може провести з дітьми. Або якщо час є, то сил уже немає. І тут перекоси пішли в інший бік, коли батьки мало уваги приділяють вихованню сім'ї. Як у вашому прикладі це сталося? Ну, скажімо так, 4 дітей. Звичайно, що суєта, про яку я вже казав, вона забирає дуже-дуже багато від людини в організації того, щоб статки були в сім'ї, щоб доглянуті були. Робота занадто зараз багато забирає часу, яка б дала тобі... Як це вирішити? Вирішити, думати багато треба, старатися багато треба. Я кажу дітям своїм, на чому я їх виховую, кажу, ви знайдіть себе в громаді так, щоб ваша праця, ваші талани були людям потрібні. Не силою заставляти себе нав'язувати людям, а зрозуміти, збагнути, як серед людей, що ти можеш корисного зробити, щоб люди самі запрошували тебе, давали тобі роботу. Без тебе не могли жити, без тебе не могли бути. Тоді ти людей не грабуєш.
тоді тобі посміхаються всі за твою роботу, тобі тоді дякують, і тоді платять тобі. Тобі є настрій в сім'ї реалізовуватися. І ти приходиш тоді з задоволенням в сім'ю, бо ти розумієш, що тобі подякували за твою гарну роботу, ти людям був потрібен, і той шматок хліба, який ти приніс, він солодкий стає всім, бо ти з добрим настроєм його приносиш в сім'ю. А як у вашій сім'ї? У мене меншому 6 місяців, старшому 8. Ну, як Василь Васильович каже, хотілося б більше часу приділяти, але не все його вистачає, не все вистачає нервів, терпіння. Ну, наприклад, беру приклад, вчорашній, позавчорашній день я був вдома, ну, з меншим я міг бути годину, далі все, терпіння не вистачає, а малий бачить, вискакує ж із ходулек. Mm-hmm. Ну, все-таки жінка терплячіша набагато. Ви б так краще не сиділи. Я б не зміг, ну, довго би не зміг сидіти. Так, в этом же и нет функции мужчины, сидеть и терпеть. Если раньше считали, например, мужчина и женщина очень важны в развитии ребенка, да, важны, только у каждого своя важность. Если, например, ребенок рождается, и для ребенка пока папа, там, когда ребенку несколько месяцев, его нету. Ну что, функция отца не важна, крайне важна. А отец тогда выполняет другую функцию. Он является внешний периметр. Он оберегает мать и оберегает ребенка. Он создает вот эту безопасность, которая происходит. Чем дальше ребенок развивается, тем больше необходима функция отца в развитии ребенка. Да, важна. Но мужчина, например, мы никогда не сможем быть такими же терпимыми, как ты, Таня, как любая женщина. У нас нет этой функции. Но мы выполняем совершенно другую роль. Поэтому мама всегда дает ребенку любовь, принятие, все целое. Это вот женская функция. Мужская функция – это всегда ставить рамки, правила, какие закладываются, что можно, что нельзя, какие ценности. Это крайне необходима функция в этом. Це тому, мужская. Це тому, що Василь Васильович сказав, життя в громаді, що як да. Ти прийме громад, це той зовнішній периметр. І дуже важливо, якщо ми говоримо далі, щоб став настоящий мужчина, важливо, щоб жінка, то, що Тань, ти говорила в самому початку, відносилась не як ребенку, а як маленькому мужчині, дійсно як мужчині. І вона відносилась і так считала. Тогда он будет расти, развиваться, но потом это отца функция взять ребенка, мужчину, ну или маленького мужчину, и завести в мужской мир, и сказать, это наш мир, чтобы он его здесь, он был проводником, чтобы этого ребенка поддержать, чтобы он адаптировался, чтобы сидел за столом как равный, не какой-то маленький, а чтобы он был равным. И тогда ребенок начинает идентифицироваться в мужском мире, и тогда становится и говорим, да, мы равные. И это очень важная вещь. Поэтому им и женская роль важна, только надо понимать, в чем функция, и в чем мужская. Если женщина ожидает, что мужчине он должен там покормить, так все делать как женщина, извините, у нас нет этого навыка и никогда у нас этого не будет, но мы точно выполняем другую функцию. И если без нашей функции, то ребенок будет в этом обделен. Ни одна мама, которая воспитывает ребенка, она не в состоянии дать. Она тогда становится папа-мама в одном лице, и тогда ребенок цікавий, очень много теряет. Цікавий момент. От хто авторитет тоді для чоловіка? От хто для вас? Ми говорили з першими нашими гостями, яка жінка відіграла роль в їхньому житті, бо ну, жінка, мама, жінка, сестра, дочка, дружина, це різні зовсім ролі. От у вашому житті був якийсь такий образ чоловіка, тата, друга, брата, кіногероя, героя з книжки, який був таким от прикладом чоловіка? Юр, чи пане Василю, кого ви перше не думали? У кожного, я думаю, що у кожного. Ну, от у вас конкретно, хто був? Ну, супермен, я, ні, не знаю. Тобі, коли я виріс, це був ще Радянський Союз, це супермен. Ясно, був. Ясно, це зараз дітей супермен. Супермен, супермен. Я навіть не чув, що хто такий супермен. Юрій Гагарін міг бути для вас, ні? Ну, близько. Бачите, я в погонах, мабуть, кожний радянський хлопчина хотів бути військовим. Не знаю, мені так здається. Нас виховували в такому дусі, щоб ми були військовими. А ви? Та... Хоча я хочу сказати за Юрія Миколаївича, я знав добре його тата, заслужений артист України, соліст Закарпатської філармонії, Закарпатського хору. І з дитинства я знаю Юру, і на моїх очах ріс, я хочу сказати, що і тато у його сім'ї міг бути прикладом для Юрка. Тому що він був людина самодостатня, людина, яку добре знали, і людину, яку чули, його голос був вартий. Ну, але безумовно, це на рівні сім'ї. Завжди у нас є люди, до яких ми там ще десь. Для мене особисто тато дуже багато в житті вартував. Він був принциповий, він був настільки пунктуальний, він був відповідальний. От він був головою в сім'ї. Причому в мене сильний був і тато по характеру, і мама. Але завжди
йшла така тісна співпраця, що ми ніколи не чули між ними якихось суперечок. Завжди вони зуміли домовитися про те, який завтрашній буде день і як в завтрашньому дні вони розпорядяться тим, хто і що буде робити і як досягати успіху. А у вас, Діма, хто успішна. Був таким? Я можу одно сказати, ні один ребенок не може вирости, якщо б у нього не було того героя, на которого он хотел бы быть похож. И поэтому, если маленький ребенок, мальчик там растет, смотрит на папу, папа для него кажется просто Бог. Он очень большой, всесильный, и ребенок на него смотрит. И, как правило, для этого мальчика становится либо папа идеалом, на котором он хочет быть похож. Если папа не удовлетворяет его идеала, он для себя создает тогда контр-идеала, противоположного человека. И тогда он начинает действительно все равно любить этого, стремиться похож. Так происходит любая идентификация, которая есть, мужская. Но если говорить про мою жизнь, я, конечно, смотрел на своего отца. И я смотрел, он был известный нейрохирург. И я хотел там еще маленький, там, я стану врачом. Там. Мне очень нравилось, как за отцом присылали самолет, санавиация, и он летел в другую область просто оперировать. И я маленький с ним, там, чуть ли не там, не знаю, не в сумочке, ехал с ним, смотрел, как это все происходит. И тогда я действительно хотел. В этом месте для меня отец был идеалом. И тогда я выбрал и профессию, и я много чего делал для того, чтобы дальше стать врачом и так дальше. Поэтому в одном случае для меня был отец идеал. Если для мальчика он не находит в отце идеала, он, как я сказал, создает для себя иллюзию. Иллюзию, что его отец, ну там, другой. И наделяет ее делом. Але досить чудово ми підмітили те, що не тільки ці жінки, так, про які ми говоримо, але і мама, але і батько дуже важливий. І це теж треба запам'ятати собі для того, щоб виховати справжнього сучасного чоловіка, треба тримати тата, так би мовити, в тонусі, щоб він завжди був прикладом для своїх дітей. Я не хочу далеко заходити, тому що моя найменша донечка, яка 4 роки, вона дуже потішна і всіх радує, і те все. І коли мені вчора під'їхав мій батько і каже, що сину, допоможи, мені треба автомобіль поремонтувати, я кажу, звичайно, давай з тобою знімемося. Вона взяла ключ, молоточок і сказала, і я йду з вами. І вона весь час була поруч і дивилася на те, що як ми ремонтуємо. Конечно. Оце те, і що є. Росте, смотрит, і він тоді ідентифікується. Він хоче бути таким. Він хоче бути... Або майбутньому чоловіка такого, якщо це дівчинка. Або майбутньому чоловіка такого мати, якщо дівчинка має приклад такий. І великі проблеми починаються в сім'ї, коли немає от цього ідеала. Або там сильна фігура, або прикладу, на кого бути похожим. І тоді починаються різні нарушення. Далі можна говорити про гомосексуалізм, чому дитина, мальчик, становиться і любить. Не ідентифікується, так. Нету от цього ідеального примера, з ким він мог би ідентифікуватися, і тоді на кого він похож. І тоді він може психологічно, безсознательно ідентифікуватися. Ассоциироваться с женщиной и становиться на нее. И тогда начинается очень много ошибок, которые происходят. Это все то, что мы говорили в самом начале, про заперекосы, которые есть. Хорошо, что мы живем здесь, на Закарпатье. Здесь более четко прописаны роли. Мужская, женская, извините. Взять, например, в Киев. Я прожил там 10 лет. Там совершенно другие перекосы. Там нивелирована вот эта грань. Кто за что должен отвечать? Это мегаполис. Мужчина получает столько-то денег, и женщина столько-то. У нее столько-то прав, и у мужчины. И начинается очень много и конкуренции. И очень плохо браки держатся, они разрываются, и тогда совершенно другое отношение. Поэтому про Закарпатье, если думать, то это тот еще кусочек, там, не знаю, суши, где действительно из поколения в поколение передаются вот эти вот отношения, родовые отношения. Я вижу, вы хотите добавить. Короля грає оточення. Шановні, якщо в сім'ї нема домовленості, що ми обираємо собі лідера, і кажемо, що це і є голова сім'ї, мама завжди, ніколи при дітях не має права сказати, що батько в чомусь винен, він зробив не так. Тому що тим самим можна відразу з того високого рівня, авторитет може бути понижений. Має бути між жінкою і чоловіком відразу з першої хвилини шлюбу домовленість про те, шановна, якщо ти довіряєш мені, якщо я на свої плечі звалюю ці обов'язки, то будь ласка, тільки не при дітях, коли вони з'являються, і тільки не при чужих людях. Не марно в суспільстві, є прислів'я, з хати сміття на люди не виносять. Так, в кожній хаті сміття створюється, але це все має бути тут виметено, тут все по куточках розставлено, і тоді дитина розуміє, що так, це є голова, треба чути. Корекція люба від дружини може поступити саме в таких місцях, коли інших не мав. Мені дуже подобається ці слова. Ні, мені подобається. Повірте, злагода є там, де вона десь і штучно. А ви знаєте, мені здається, що проблема в тому зараз не тому, що жінки на себе хочуть цю роль перебрати, просто їх в такі умови ставлять. Мені здається, що кожен
кожна жінка хотіла би бути за сильними плечима. Але це те, про що ти казала на початку, з того твого висновку, що коли ви спілкувалися, так, в студентському колі, коли хлопець сказав, я не проти, щоб мене утримувала жінка, так? Mm-hmm. Я добре порозумію. Так. Це от і звідси, це отой от перекос, коли його з дитинства, напевно, не навчили, що яким ти маєш бути насправді. Але я не дарма запитала про... Я думаю, сильна жінка завжди говорить одну і ту же фразу, ні того мужчини, який може обеспечити, ні того, щоб бути за ним, як за кам'яною стіною, мені приходиться. А я думаю, в этом есть большой кусок неправды. Так. Совершенно что не об этом. Это уже изначально женщина заложена. И тогда она в мужчине не видит. И совершенно тогда, то, что мы говорили в начале передачи, развивать мужчину, действительно способствовать, что мужчина рядом с женщиной становился мужчиной, этого нет. И тогда уже изначально сразу же будет в этой модели заложена конкуренция. И надо все время будет доказывать. Женщина будет подавлять, мужчина будет противостоять, подавлять женщину. И тогда это уже будет искос. И тут важно то, что говорил как раз Васильевич, принимать вот это, и не подавлять, а развивать. И тогда, если ты относишься правда, женщина относится к мужчине как в чем-то главному, это его функция, мужчина становится таким. Вот это и есть самая большая правда. А мужчина, с одной стороны, к своей женщине относится, что она в чем-то главная, там, на кухне, во многих вопросах семейной жизни, она главная. И тоже с этим, с уважением относится. И тогда рядом только с мужчиной может стать настоящая женщина. Это как взаимодополняемые вещи. Ты дополняешь, тебя дополняют. И тогда люди начинают вместе расти. Это действительно одно из самых таких важных моментов жизни, чего в нашем обществе, к сожалению, там много исключено. А с другой стороны, если задуматься, то, что говорил Василий Васильевич, как начинается жизнь супружеская пара, как образуются отношения и как надо. Я совершенно согласен, так надо. Но это идеальная модель. Если женщина воспитывалась в одном обществе, она смотрела на их отношения папы и мамы, какую она может другую модель в свою семью нести? Только вот эту, которую она видела. А другой у нее нет опыта. Она не может другую нести. Только ту, в которой она выросла. Либо контрмодель, совершенно другую. Соответственно, и про парня. И вот, представляете, встречается в браке молодой парень и молодая девушка. Этот со своей историей, этот со своей историей. И они могут быть совершенно недополнимые вещи. И очень важно тогда, правда, разбираться. И очень хорошо, и только возможно, чтобы эта пара существовала, если у каждого заложен личный рост. Чтобы она развивалась, как бы хотела. А що для тебе важно? Парень в свою очередь. І тільки тоді можна розвиватися. Дім, я просто з нетерпінням чекаю одного відео. Я не знаю, як чоловіки його сприймуть. І вже почала кокетничати. Можна його сприйняти, звичайно, з чоловічого погляду дуже позитивно, але я подивилася з великою зацікавленістю відеосюжет. Я запитала про авторитет чоловіків, які можуть бути в житті кожного чоловіка своїми певними авторитетами. В нашого маленького героя таким авторитетом теж є тато. Але він не тільки авторитет для свого сина, а може бути таким прикладом для інших чоловіків, як стати справжнім чоловіком, таким, який буде носити жінку на руках. Давайте подивимось. Це Василь Сила. І може по віку до Івана Фірцика йому ще підрости, та хлопчина вже точно знає, на що справжньому чоловікові кілька годин у тиждень обов'язково витратити потрібно. Жовок, толчок багато, дві години або одну. Що ж, яблуко від яблуні, кажуть у народі, і не помиляються. Адже малий Василько має з кого приклад брати. Подивіться, який дуже у нього Василь тато. Важкоатлет, вихованець Великоберезнянської спортивної школи. Це теї, що до залу якої ви як увійдете, то тут фірциківський тестостерон аж зашкалює. Вислів «мама не зовсім згідна» на тата з сином не подіяв. Це ж їм жінок на руках носити. Молодий гладіатор у свої 9 років впевнено на стопи батькові наступає, бо старший Василь навчив малого, за що треба поважати важкий спорт. Діти, які відвідують спортивні секції, регулярно їздять на змагання обласного та республіканського рівня. У них формується характер, формується відповідне ставлення позитивне до життя. Вони досягають результатів,
і непоганих, ну, в процесі, в тренувальному процесі, хто як. Але у всякому випадку спорт лише позитивно впливає на свідомість та менталітет наших дітей. Великоберезнянські важкоатлети уже кілька десятків років є лідерами в області по спортивних здобутках і досягненнях. І саме ці хлопці відстоюють честь нашої країни у складі збірної. Ну, от недавно ми приїхали із Скадовську, де проходив міжнародний турнір пам'яті знаменитого заслуженого майстра спорту Якова Куценка. Проводиться він, як вже в статусі міжнародного рівня змагань, значить. Назаров у нас Віктор, майстер спорту, чемпіон збірної. Він став переможцем цих змагань серед молоді до 23 років. Олень Валентин Їздумій, він став на міжнародному турнірі по 7-му місці. Перед тим проходила 27-му всесвітня універсіада, де свого так називаємо маленькі олімпійські ігри, де їздив наш, це теж є тренером нашого відділення важкої атлетики, кандидат збірної команди України, Казань, Росію, де посів 10-те місце, хоча серед таких знаменитих світових, так сказати, грантів. За словами директора спортивної школи, бажаючих спробувати себе у цьому спорті завжди багато. Та хоч важка атлетика і здається важкою, підходить вона усім, хто має відмінне здоров'я. І навіть дівчатам. 10-12 років юнакі дівчата, то такі маленькі. Є тенденція, що як займаєшся важкою атлетикою, то не будеш рости велике. Чому тут оламливі, звісно, в корні, бо у нас такі, як от, ну і замдиректора, от по 2 метри, прийшов от таку штифовчину, ну і всі остальні тут. Особливо міцні й наполегливі хлопці, каже тренер, це геркулеси з гірських глибинок. Приїжджають хлопці, що за 40 кілометрів з Волочанки, з Ставного, із Костерем, із Солі, Забруддя, такі села, що йдуть гірські села. Їм важко добиратися, але тим паче, що вони три рази в неділю стараються приїхати аж із таких віддалених куточків. Таких ось силачів ви зустрінете на Березнянщині. Що ж, карпатські камені лише й горянину під силу котити, бо ж навіть девіз у березнянських штангістів такий, що для настанови іншим. Хто не падає, тот не встає. Тож беріть приклад, хлопці. Дівчата люблять гладіаторів. Дівчата люблять справжнього чоловіка, а Таня ще хоче нам історію розповісти. Я просто прочитала це в інтернеті, але я думаю, що це має місце в реальному житті. Те, коли діти, хтось спостеріг на дитячому майданчику, діти грають у футбол, і хтось порушив правила. Маленькі хлопчики ще навіть в школу не ходять і кажуть, та ні, це не по правилах, а хлопець авторитетно заявляє, а тато сказав, можна. І от для нього, і для інших, коли почули, що це тато сказав, це було авторитетом. Мені здається, що тут таки нашого героя тато займається таким спортом, і я хочу займатися, і те, що наші герої власне сказали, що батьки в їхній сім'ї дуже велику роль відіграли і такими були певними авторитетами, то це дуже важливо. І для дівчини так само, не тільки для сина, тому що те, що закладається стосунки далі вже в спілкуванні з чоловіком, від батька передається, то це так само має своє місце. Але сучасний чоловік, от ми довго говорили, важко вам жити, я це зрозуміла, теж це визнала. В чому складність тоді? Ну, от ми так загальними моделями говоримо, от в чому складність? Що ви спостерігаєте? Молоді, старші чоловіки, обов'язки, які на вас накладають, вимоги від суспільства, від сім'ї, на роботі дуже багато всього, кілька робіт у чоловіків, бігають, ганяються, не встигають. В чому складність? Складність в тому, що в суспільстві або можуть домовитися між собою громада, суспільство може домовитися, по яких принципах, на яких засадах існує суспільство, або не може. І тоді хаос починається. В хаосі завжди всім важко. Важко навіть тим, від хто цей хаос створив, тому що вони пожинають потім плоди свого. Значить, мають бути розумні люди завжди, дуже згори, яких ми обираємо. Вони мають продукувати нормальні закони, закони, які є реальними, відповідно до того, яка є база, на чому ті закони мають мати підґрунтя. І, звичайно, що великим таким фантастичним ресурсом, як людський ресурс, треба дуже мудро розпорядитися. Кожному знайти нішу. Ви ж подивіться, як у велику гарно все організовано. Невже ми між людей, бджілка, ніби там каже мій, хто знає, чи є мізки, але нею веде бажання до організації
свого способу життя. І воно все там класно, і воно здорово. Як тільки з'являється лишня персона, вона починає або відколювати і виводить за межі цього вулика. Ну, між ними там бої, не знаю, чи відбувається, я не дуже добре. Домовляється, полетіла частрою. Але ви розумієте, лишніх не повинно бути у громаді, а лишніх ми продукуємо теж ми люди. Ми ж рацію, розумні люди. Це теж ідеальне суспільство, правда? Тому хочу сказати, що чим більше домовленості і чим більше вимог до того, як добиваємося тих, що правила, які ми встановили, по них суспільство все живе, от виконання дуже-дуже багато залежить. Якщо ви не можете себе у громаді відчути повноцінною людиною, чим більше ви розумієте, що від вас суспільство залежить, тим ви більше виглядаєте самодостатньою людиною, тим більше маєте й шани в сім'ї, мати все. Якщо ви тільки відчуваєте, що ви вразливі, маючи 7 п'ядей во лбу, ви дуже талановиті, але ви не востребувані, на вас так дивиться сім'я, перекоси обов'язково будуть, на вас так дивляться оточення довкола, все. Все залежить від того, як ми можемо організуватися. Юр, от ми коли запрошували вас, ми хотіли, щоб в студії був, ми всі гостей хотіли б бачити, але ви, наприклад, людина, яка десь навіть ризикує життям, коли йде на роботу, виконуючи свою роль. Ми навіть от там гладіаторів в сюжеті подивилися, Кіра їх назвала. Говоримо про чоловіків мужніх, сильних, які готові захистити все далі. У вас професія специфічна, яка свої вимоги ставить до чоловіка. Оце все там, напевно, в подвійному розмірі так, треба так мати. Легко підбирати зараз чоловіків на таку роботу чи ні? Дуже важко. Зараз суспільство помінялося зовсім. Цінності, як Василь зауважив і пан Дмитро, зовсім не ті цінності у молоді, які були раніше. Але в чому тоді складність? Цінності цінностями, вони фізично не готові. Вони не готові ризикувати, якщо про цінності. На жаль, і фізично не готові. На жаль, багато хлопців, як ви зауважили, на жінку рулюй, а я буду мені і так легко. Бояться брати на себе відповідальність, тому що це відповідальність. Якщо ми відповідаємо в своїх родинах за свою родину, то тут на роботі у нас треба відповідати і за себе, і за других людей, у котрих теж родини, думати, щоб вони вернулися додому живі-здорові, у них теж є сім'ї, їх чекають і так далі, і так далі. Це дуже важко. Не вся молодь готова взяти на себе цю відповідальність. Ви сказали, що ви двох синів так виховуєте? Так. А ви як намагаєтеся їх виховати? От закладаєте зразу це, щоб в них було? Стараюся виховувати так, як мене виховувала мама, як виховував батько. Ці цінності, які мені передалися по спадку, має бути строго, ну десь жінка трошки може послабити, а батько, як каже, і Дмитро, створює рамку, що можна, що не можна. Ну, коли, звісно, батько добрий, може і послабити, деколи бувають і нюанси, коли жінка кричить, ти казав, що не можна, а сам тепер дозволив їм. Ага, суперечки. Ну, діти – це діти. Дітям деколи треба і послабити дати, а деколи треба, як кажуть, гримнути по столу. Ми дозволили собі розгулятися фантазії і намалювали образ чоловіка майбутнього. Я знаю, що проводяться свої дослідження. У нас був навіть ефір, присвячений темі «Люди майбутнього», ну, тому що там є свої дослідження науковців, ми про них проходились і приміряли десь на наше теперішнє суспільство. Але ми виділили чоловіка окремо. Окремо. Так? І от якщо ми говорили на початку програми, як змінилися чоловіки за останні 100 років, то вирішили спрогнозувати, як вони могли би змінитися у найближчому майбутньому. Ванда провела своє дослідження, можливо, у вас з цього приводу будуть свої поправки. Зараз послухаємо, подивимось. Питання на засипку. Яким буде чоловік через 50, 100 чи 200 років? Наскільки суттєво зміниться сильна половина людства? Науковці уже давно шукають відповідь на це запитання. Ми зустрічаємо їх щодня на вулицях міста. Ми спілкуємося з ними. Ми любимо їх. Ходять чутки, що за кілька років справжні чоловіки стануть дуже справжніми чоловіками. Британські вчені кажуть, що у чоловіків майбутнього краще розвинуться знання в області філософії, вони зовсім не будуть хворіти та зможуть приймати рішення за інших, навіть без їх відома та проти їх волі. Науковці кажуть, що чоловіки майбутнього будуть більш гнучкими, поступливими та людянішими, будуть більш сконцентровані на своїй зовнішності
та будуть легше співживатися зі слабшою половиною людства. Цікаво, а що з цього приводу думають жителі нашого міста? Спробуємо дізнатися. Буде молодий, вічний, невмирущий, сильний, красивий, розумний, бо відкриється нова ера водолія йде, і це дасть людям омолодження. Ці паразити соціальні всі зникнуть, бо їхня ера кінчилась, ера риби, починається ера водолія. Мутантами не стануть. Я доктор наук, професор, але на то питання я не готовий відповісти. More helping in the kitchen. Я не думаю, що вони зміняться дуже сильно. Можливо, будуть більш придатні до роботи на кухні. Будуть більш рівноправні з жінками. On equal side to the woman, I think, yes. Люди стають більш агресивні, більш такі, знаєте, ну, їм все мало, ненависні, їм все мало, давай більше, кожному хочеться щось більше і більше. Якщо виходити з філософських принципів, де діалектичного підходу до цього питання, то повинно все мінятись і удосконалюватись. Вони будуть сильними, безстрашними, ну і в чомусь, може, агресивними, я так думаю. Навірно, в гарну сторону. Як на мене, хвилюватися немає сенсу. Чоловік майбутнього тільки вдосконалиться. Доведеться змінитися тільки жінкам, аби в майбутньому вміти акліматизуватися до такого грядущого джентльмена. Велике спасибі Ванді, але останні слова мені не сподобалися. Вередущий джентльмен, отак вона уявляє нас в майбутньому. Буде, не буде, судити нам усім, життя покаже. Життя покаже, можна буде подивитися. А те, що хотілося б, щоб справжні чоловіки були з нами поряд, це однозначно. Це як жінка одна присутня тут, але думаю, від імені всього жіноцтва хочу це сказати. Просто на завершення, то ми говорили, що в чому складність бути справжнім чоловіком, але на завершення, чи легко бути чоловіком. Те, що Діма, власне, за кулісами десь програми сказав. Давайте поговоримо ще про це і залишимо думки от на роздум туди, там, за екрани телевізорів, щоб вони про це подумали. Скажу так, я думав, що... У вас будь-яке філософське прокидання. Я скажу вам так, що завжди, чи легко бути чоловіком, залежить не від самого деколи чоловіка. Все залежить від того, в якій ти сім'ї народився, як ти себе по житті повів, які освіти здобув, в яку громаду потрапив, де ти можеш себе проявити чи можеш себе не проявити. Дуже багато залежить і від суб'єктивних, і від об'єктивних обставин. Але я хотів би побажати всім чоловікам, щоб кожен в собі силу чоловічу не губив, не тратив, концентрував і розумів. Якщо не буде поруч жінки гарного чоловіка, то не буде поруч і гарної жінки. І от ми мусимо брати на свої плечі всю відповідальність і за суспільство, і за світ, за екологію його, за родину, за сім'ю, за достаток. І я думаю, тоді ми будемо зірцями чоловіками і нам поставлять пам'ятники. Як справжнім чоловікам. Юра, як ви думаєте, легко бути чоловіком? Я згоден з Василем Васильовичем повністю, але додавлю, що в даному суспільстві чоловік стає на плечі закладених до нього з дитинства знань, то, що заклали в нього батьки, але суспільство його теж формує. Як кажуть, зараз світ дуже жорстокий, виживе тільки сильніший. Тільки сильніший стане справжніми чоловіками, а деякі от захочуть стати... Номер два. Діма. А я, якщо задумуюсь над вопросом, тяжело любити мужчину, то я думаю, що ні, не тяжело. Якщо ти просто живеш і не хочеш бути ідеальним мужчиною, яким-то образом, яким треба, яке тебе чекає общество, а ти просто являєшся мужчиною в повному розумінні того слова, ніяким,
ты имеешь право и на свои слабости, и на свой страх, и на какие-то чувства, то тогда действительно в этом не страшно. Особенно хорошо, когда тебя в этом поддерживают. Поддерживает рядом твоя женщина, которая видит в тебе мужчину, и которая действительно является настоящая женщина. И тогда мужчиной жить очень прекрасно, очень много можно быть наслаждения. Главное не стараться быть кем-то, кем ты не являешься, а просто быть. И тогда можно на это опираться, и тогда здесь очень много удовольствия. Если мы смотрели передачу, какой же будет мужчина через 50 лет там, и так дальше, то я не знаю, если я задумываюсь, то мне совершенно не нравится тот тренд, который происходит в развитии. Если раньше было больше невротическое общество, люди бы не так сильно спешили, никуда-то не летели, а были более медленное течение жизни, они могли встречаться с женщиной, как-то проживать чувства, то теперь сейчас этого нет. Сейчас наше общество все стало нарциссичным. Теперь надо быть наилучшим, надо быть над крутым мужчиной. Не просто мужчиной, а быть каким-то мачо. Быть не просто мужчиной, там, а мачо, и во всех планах мачо. И тогда становится действительно очень тяжело. Мужчина, чтобы быть мачо там, по жизни, не только в сексуальной сфере, а во всех сферах, тогда ему он начинает утрачивать многие свои какие-то моменты, на что можно опираться. Вот тогда пытается быть кем, кем он не является, а это практически очень тяжело тогда и недостижимо. И тогда я думаю, что если будет общество идти по этому тренду, и не будет, например, таких передач, которые будут заставлять задумываться, немножко остановиться и переоценить вообще функцию мужчины, либо женщины, либо отношений, то тогда, и если общество и будет двигаться в том тренде, который есть, мы будем очень нарциссичны, и это большой путь к метросексуалов или еще, это все закономерно. И тогда нам уже не надо будет женщина, тогда мы будем все одинокие. Это я говорю про тот тренд, который есть, и мне от этого очень грустно. Поэтому я очень поддерживаю, например, то, что сейчас звучало за столом, и поэтому говорю, просто быть собой, быть мужчиной. А мені сподобалось те, що ви сказали, чоловіком бути легко. І мені хочеться побажати, щоб всім чоловікам було легко бути чоловіками, а нам, жінкам, щоб було легко з вами. Тоді все буде гармонійно, і так в сім'ї буде закладатися. Тобто ми підсумовуємо так, що якщо ми в минулій програмі говорили про те, що яка вона сучасна жінка, то сьогодні ми говорили про сучасного чоловіка. І один без одного вони існувати не зможуть. Так, і естественне течіння життя, легкість. Когда мужчина с женщиной, тогда все легко. Все начинаются дальше трудности, а из-за нашей окружки в голове. Нічого, ми ще зведемо всіх за круглим столом разом, поговоримо про жінок і чоловіків разом, і тоді тут скреслюються думки. Нас уже в повній такій пропорції, не я одна або Мірка один, коли ми говорили з жінками. Дякуємо вам. Мені було дуже легко, я багато для себе дізналася, пізнала. Піду спілкуватися з чоловіком зараз. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Наступну п'ятницю зустрінемося, як завжди, до зустрічі.